Доброго вечора, з вами Лимон, і це 16-й стрімчик 7 Days to Die. Маю надію, що нас буде грати не тільки двоє, тому приємного перегляду. Я вже не пам'ятаю, чим там у нас завершився минулий стрім. Пам'ятаю, що нас було тоді троє. Я тоді якраз розпочав бетонувати огорожу вежі нашої захисної. Зараз поглянемо, хто з банди оживе. Ну, Сергій стопудов буде. Тільки він зараз пішов собі смаколики підготувати. Доброго вечора. Доброго вечора, смачного. Дякую. А що там Бодя буде? ХЗ, я в общу позвонив. Ну, по запису минулого стріма він обіцяв. Ну зараз я тоді ще 5 минут почекай. Зараз буду. Угу. Не, поки загружуся, поки поставлю бетон крафтиться і ще що. Да, добре, давай. Я вже завантажився. Я якраз книжки поставив. Треба каміння довбати. Так, зараз 10 година. Я чи здох минулого разу, щось я не пам'ятаю. Там ще 4 ячейки залишилось. Ну, пий. Треба поїсти ще перед виходом. Завдання тут, точно. Треба піти зараз облутати хатину перед тим, як виконувати завдання. Поїв. Да, м'ясо витрачаю тут знатно. Ну, поки тут готується їжа, я, мабуть, подовбу.
каміння. Водичку залишу. «20 хвилин і буде готово. Ой-ой-ой. Музика змінилась. А, це Серега тут видовбав і сходи зробив. М. Так, а нам заліза треба. Заодно і каміння. А, це вугілля. Зайвим не буде. Там далі. Уже селітра йде. Я майже повернув свій досвід, який втратив під час минулої смерті. Тільки я не пам'ятаю, як я вмер. Нібито і заражений я не був, бо антибіотики зробив. Може мене в будинку затикали. О, залізо вже тактично довбав. Без проду. Алло, Привіт. привіт. В общем, я на місці. Добре, залітай. Угу. Я так бачу, Бодя проігнорив нас конкретно. Ну, ти знаєш, Боді як обично у нас. Ну, я його Я- звав. Я прекрасно
прекрасно розумів, що Боді не буде. Тому що якщо Боді в КС, не завжди заходить. Або навіть якщо заходить, то каже, пацани, каже, так, каже, я буду грати, каже, я буду вас слухати, каже, но я буду мовчати, каже, у мене там по роботі. Кажу, блядь, ти, кажу, чи президент, кажу, я не знаю, що тобі всі дзвонять. Постоянно щось требують від тебе. Ну, тим паче він Так, обіцяв, так. що він як звільниться буде грати, а зараз він же ж навчальними планами не зайнятий і щось не сходиться. Ну, я не знаю. Ну, тонко намікаю. Ну, я Бодю не так багато знаю, але я вже зрозумів, що на Бодю можна не розчитувати. Ну, в плані ігор так. Да. Ну, можливо, і в житті так. Ну що, можеш приглашати? Добре, смачного ще раз. Дякую. А що ти там хаваєш? Бутерброди з сосисками. А я зараз І буду всё. жарені пельмені хавати. Тоже непогано. Та я так чисто перекус собі Ми зроблю. просто сьогодні приїхали, готувати толком ніколи. Угу. В Канатопі були. Завтра праздник же ж. Троїця вроді. Зелена неділя. Угу. Так що можна буде. Завтра теж чилить. У мене завтра, можна сказати, що по графіку. А що по графіку? Я можу по дню погуляти. Ну, І якщо що, ти повечері. знаєш, де мене шукати. Ну, конечно, завтра стопудов буде. Угу. Можна і посеред дня, мені якось не принципово. Мені так теж. Тим паче Я ж кажу, очікувати знаєш, де мене когось. шукати. Звати для того, щоб потім сидіти і самому гуляти. Та знаєш, обідно мені то, що я до сих пор уровень не підняв. А все із-за того, що я, блядь, приглашав, ми тоді в середу щось поіграли чуть-чуть. Світ виключили, коротше, і все. Нагулявся. Да? Та в мене так виходило по графіку, що 2 години всього дають, і я такий, а нахуй. Це там із Да. 10 до 12 і Та вирубаю. це чисто так, себе подразнить, коротше, і все. Угу. А на що воно таке надо? Я тут текстури бачу. Ніхуя собі. Оце баги, блядь. Цікаво буде, потім подивишся. Угу. Так, секунду, Видно, мені як треба трава росте. відремонтувати деякі речі. Да, тільки находились. Ох, триндець. Пофоткались. 170 фоток, я шибу. Єбать. Це за один день. Це жорстко. У мене раніше 300 фоток за весь рік було, а зараз 170 за один день. Чуєш, у мене 300 фоток і за рік не насобирається. З учетом того, як я люблю фоткатися. Ні, ну це ж ти ж пам'ятаєш, як я фоткався. Та не особо. Я Коли це тебе було? ще питався уламати. Коли в бурсі? Угу. А, там ми з тобою фоткалися, в принципі, це я пам'ятаю. Ну, то ж. А то возле столовки, там. Ти ще в очках такий був прикольний. В смысле, Помниш в очки? очках? Ну в тебе очки такі були, ми возле столовки фоткались когда-то. Да, було. Що я ще теж в тебе очки брав Да, фоткатися. було. Крутий. Чуєш? А глину куди скидувати? Ну, в землю. Буд. Ага. Бо просто тут немає, я ж думаю і питаю. Правильно. Чуєш, а у питаєш. нас так не хреново угля собралося тут. А я тут іще надовбав 1000. Ну, 1000 це мало, звісно. З розходом, який буде необхідний. А заліза я вже наклепав 8700. Хуя себе. Ну, от тільки що ось, поки тебе чекав.
Зараз Ні, буде за 9. то, за то, що ти кажеш за розчет, то, звісно, да, тому що у нас тільки за 7-му ніч, скільки патронів уходить. Ну, коротше, біжу тоді до тебе допомагати. Я ж там, бачиш, спеціально стовпчик поставив, щоб не потеряти яму, тому що тут ями теж є Ну, по дорозі. Так я спеціально сюди поставив. надо це ж з цього залатати глиною такі фокуси. І Які залишити, фокуси? ну, отвіри. А, Да. Щоб потім на велосипеді не падати. Вночі. Тікаючи. угу. Ну я там ігру почав проходити, яку колись давненько на ноутбуці проходив. Сані твоєму стрім включав, типу, щоб він дивився. Угу. Йому вроді зайшла. Та не знаю, я, знаєш, якось начав її зараз оце проходить. Блять, так непривично грати, ну, типу, знаєш, з високим FPS. Коли на ноутбуці вона у мене лагала, я її раза 2 проходив. А тут все так чітко, без багу, без ніхіра. Скажи кайф. Через наушники звук такий качественний, і ти сидиш, кайфуєш просто від гри. Як фільм, який ти проходиш, поняв. Оце ж я теж таке обожнюю. А якщо буде коли время, якщо там не буде що грати, я тобі посоветую поіграєш туди. Ого, ти що, у мене що поіграти буде, їбать як дохуя. Ну, вообще, я думаю, ти мене. На ближайших, мабуть, років 5 так точно. Ну там сюжет, я тобі скажу, быстро проходив. Лично його быстро пройшов. Давай я Ну, тобі це в основному- посоветую одну ігрушку, може зайде. Вона така, на один день. Binary Domain. І що там делаєш? Шутер. Ну я думаю, він тобі зайде. Офлайн Та я не шутер. знаю, у мене тут зараз шутерів скільки. Ну а цей шутер, що то з РПГ, я тобі показував, піздець, він мені до сих пор залітає. Ну я І за брату офлайн мені кажу тобі. понравився. А так там офлайн теж можна грати. Так, в тебе є ремкомплект зараз з собою? Ні, з собою нема, Бля. к сожалению. О, ти знайшов ту яму, через яку я ти вихід копав. Не Я пиш- там, бачиш, лестницю зробив. Да, я по ній спустився. Голову ламав, думав, як же ж лестниця на українському. Забув просто. Драбина. Драбина? Ну да. Це ж трындець. Я тут хавчик приготовив, кстати. М'ясне рагу, 2 штучки. Давайте її принесу. Мгм. Принось. Хоча я зараз і так хаваю, ну давай. Неси. А, ну, не хоче, хоче. Неси, неси. Обийдися. Не плямкай тільки, Хорошо. будь ласка. Самородка в цінності накидаю. Ох, заглатує, конечно, аж сюди чутно. Хорошо. Про те, як ти їх хаваєш. А, да я просто жую. Там через 7 хвилин треба буде зняти із костра готовку. Добро. А що в нас Варене Кстати, м'ясо там готовиться. по селітрі? Ну, 1 стак або 2 є. Ну, 1 стак я бачу. Ну, і Другого я не один. наблюдаю. Ну і я 1 бачу, і половину другого, мабуть. Угу. Надо буде селітрі, вже надо бачити. А ти не пам'ятаєш, якого хера я на минулому стрімі вмер? Пам'ятаю. Ну. Ми ж з тобою файтились. А, точно, блін. Це пізділей друг другу давали. Да. Ти вийшов з луком, роздівся, коротше, я ти хед дав з двохстволки і все. Переглядав? Угу. На, м'ясо. Давай тобі ще сок юки скину. Давай. Дякую. О, Диви тут, а капець, воно не заканчується уголь. Я сюди по залізу спустився і по каміння.
Нам каміння треба. Угу. Каміння Жорстко. теж довбеться з углем. Та то чепуха. Надо іменно камінь їбаш. Блять, ну тут мінус камня того, що тут пісок. Чого, пісок теж надо? Ні, ну для бетона тобі треба камінь. І пісок. Для бетона? Да. Я просто з камня в пісок превращав. Ага. Того, якщо буде чистий пісок, а не з каміння, як я робив. Ой, вообще пісня буде. Так, а це ж зараз вокруг нас везде пісок. Да, його теж можна збирати. Ну і він чистий. Він без камней. Це, блін, логічно. Ні, ну. Я думаю, може ти не знав, що тут пісок. Хуйозно. Нам ще квест он висить, вернуть припаси. Угу. Та вернем. Воно якраз бабла нормально піднімем. Ні, ну то, що тігель роздобули, це вообще... Повезло мені, що я поїхав на те задання. Ти чо кричиш? Сильними хуяри. Брюс Лі, да? Угу. Брюс Лі вдихає. Так, ну я до камня тут добрався. В принципі, нормально. Ну, залізо Кажу, бо нам це так теж само- не заважатиме. Залізо? Да. Ну, сталь же Мгм. необхідно буде до хрена сталі. На апдейт. То хати, то вежі. Угу. Дождик пошел. У нас в грі. Угу. Кажу, бо це так само, як мені Льоха посоветував Діпрок. Каже, ти понравиться 100%, блядь. Мені вона не понравилась по картинках. Не понравилась Це по ти відео, Льоха. Про що ще скажеш? Про те, що я Про ігру. посоветував тобі гру? Да, кажу, Льоха ж теж це мені посоветував, кричить, да, каже, вона ти зайде. Ну ти мені, якщо що, названня напиши, я, Я потім тобі гляну. єбать яких здорових обіцянь не даю. Попробуй, що знаєш. А Льоха, поняв, як почав мені, та скачай, ти Йому понравиться, просто це на скучно, перший... хочеться в Діпрок з кимось гамать. Я та з ним питався договоритися, щоб погулять, но... Що-то пошло не так. Мені не зайшла вона, тому що чересчур дохуя екшена там. О, З усіх да. сторон лізуть, везде стріляєш, а це все, як, не знаю, як радуга, поняв. Все таке цвітне. все таке Радуга. квадратне. А, Rainbow Six. Я в цю ігру гуляю, кстати. Ні, я имею в виду, як радуга, все цвітне, все квадратне, бігом, Фу, отак блін. все літа, все пригає. Тю. Кажу я про Діпрок. Я понял. Я в Радугу пробовал гулять на старой видяхе. Подлагувала, сейчас не пробовал, кстати. И с новым процом не пробовал. Надо было попробовать як-небудь Радугу скачать. Мені Ні. Радуга нравится. Єдине, що мені там понравилося в цьому Діпрокі, що там можна побухати і потанцювати. Не. Це єдине прикольний Кстати, момент. бухло ж бафы дает. Це що? То есть хорошие эти эффекты. М. А Саня той, що малий, поняв, скачав собі The Forest і подло сам гуляє. Вивчай гру. Угу. Сьогодні он до жінки поїхав, казав. Мгм. Відпустили на пару днів. Чудово. Привіт. Так я йому кажу, давай. Ага, кажу, давай вместе поіграємо, типу, блядь, ну, я кажу, там все-таки більше, кажу, шарю, чим ти. Кажу, бо я в неї вже грав, її проходив. Так, а я знаю, что он сам хочет. Потому что ты шарящий будешь хотеть все делать, а він такий, и дальше буде не понимать игру. Та Так ні, він сам чо. буде вдуплять. Я б йому помагав би Ну, це моя розбиратися. думка.
Я б йому більше советів дав би. Кого стоїть збігати, кого не стоїть збігати. А там усіх Яке лучше стоїть оружие з збігати. собою брати. Там всіх стоїть збігати. Там немає Ну исключений. як сказати. Коли в тебе є нормальне оружие, якесь таке, як катана, наприклад, або ще щось. Бензопила. Я помню, Лук як я там- питався в перший раз вообще когось заїбашить. Арбалет Пиздец, там єлі з захуярив. З тим єбучим топориком маленьким. Угу. Ще й бігають этот кучей. Я тобі більше скажу, коли ти вбиваєш боса фінального, і він потім. Це той, чим що більше днів. соединяється. Да, з щупальцями такими. Угу. То потім піздець, коли ти більше днів проживаєш, їх все більше і більше становиться. Моторошна гра, якось не дуже хочу. Ну, є там один баг, такий інтересний. Щоб ти розумів, коли ти в присіді ховаєшся в кущах, вони тебе не бачать. Навіть якщо ти фонариком йому прям в'їбало світитимеш. Угу. Він отак вплотну до мене підійшов, стоїть, а я сижу в кущах, свічу на нього фонариком. Єбать! Блять! Ти це записав? Ой-ой-ой, типа мені трохи попало. Фу. Катер, прикинь, сюди шипів наставить і зомбі сюди заганять. Це як ти так там підовбав, я не пойму. Не, ну мені сподобалось. Я надіюсь, це записано на стрімі. Да, так і є. Нам надо буде залатати цю дірку. Зачем? О, наш кар'єр, блядь. Ну от. Я ж ти кажу, сюди колія наставить дерев'яні, хай зомбі сюди бігають, падають. Хоча ні, тут навіть не треба колія. Вони сюди, якщо попадуть, вони сюди не вилізуть. Вони будуть просто ламати блоки. Задовбуться ламати. Ні, це перший раз таке масштабне падіння. Мгм. Да ще, ні, ну добре, що 10 хп тільки винесла на пів. Ну да. Вчасно втік. А я вже думав, на те зомбі напали, думаю, що за крики такі. Масштабне падіння землі. Ні, ну це було ефектно, як ото в Майнкрафті ті ТНТ подривають. Та да. Колись помню, настроїв скільки, що в мене і планшет залагав. Як спалить планшет. Чек. М. Такий, обращайтесь, да? Мгм. То чувство, коли ти вроде бы ремонтируешь телефоны и решил потестить на Майнкрафте и спалил нахуй телефон. Що тоді далі? Ну, їбать, тільки що прикол, поняв? Обрубав я, короче, уголь і падає кусок угля зверху, це ж, як Мгм. тільки що блоки падали. Я думав, він пропаде, а він попадає в мішок, короче, 50 штук. Ох ти. Їбаш далі так. Ну, мені здається, що так менше угля, мабуть, буде. Мабуть, да. Це все-таки рештки ж падають. Ну да. Що в тебе по світлу? Та є вроді би. А по графіку? Я не знаю, чесно. Графік якийсь непонятний. У мене кожен раз по-разному світ виключають. Зрозумів. Це саме більше біса. Ні, уголь не перевертився в мішок. Він просто йобнувся. Ну, кстати, не всі. Не Тому всі так краще так хуйню не страдати. Угу. Ні, ну я тобі скажу, то, що упала земля, це знаєш, що полегшило чим, що позакопував ті
ями, які надовбали вниз. Хоч тепер рівномірно. Чуєш, це у нас буде мусорна яма. Щось не треба, підбіг сюди скинув. Може харе довбать і піде метод. Мгм. Полутаємося. Якраз вечір он. Ага. Можна, у мене якраз 2200 камней. Слухай, а ти не хочеш эту лестницу поставити? Так вона тут є. Ну, А, да. Такий щуп. Угу. Ні, на тілепа як і собі. О, в мене ще й добавка буде. Так можна було прям ставлю. з миски і фігачить. Ну ладно. Єбать, прикинь, як нам повезло, що у нас возле хати така жила угля. Та це ж Це ж капець. пиздець. Це заїбаться, довбаться. А нормально, зато патрони будуть. Щоб селітру. Але не друг... А, це музика така. Мені здалося ніби аеродроп. Ну, хто зна. А це старий майонез. Смачного. Почула? Так, блоки, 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 блоки. Не обов'язково блоки, можеш так лестницю поставить. Там просто направляешь чуть выше по лестнице. Ні, так надіжні буде. Ну дивись. Ох і Бодя. Розочарував мене. Найобщик 3000. М. Земля заважа. Що? Земля заважа, да? Ага. Сука. Було все так ідеально. О, Блядь, я щось упав. а нафіг ви там Мене- що? Ти мене витолкав. Хе-хе. Так, що, може по заданню сходимо? Да, я ж для цього і відволікся. Піду скину это і ресурси. Якраз і Возьми капчик їди ще з можливо. собою. А, він якраз Да. доготувався. Бо якраз нам хавчик нужен. Хотя сейчас я тоже железо Это выложить надо. дети. Бабки беру, отмычку беру, самородки, Мгм. щоб сейчас торгашу спихнуть. Так. Ну, нібито я готовий. О, а ти медикаменти перемістив, да? Тебе хавчик, да? Да, на минулому стрімі ж було таке. На, Та я Тримай. не це не запомнив. хавчик бери. Бери хавчик, це не Ща, пропав. ща, Бери, ща, бери, ща, бери. О, Це що ти мені таке дав? Варене м'ясо. Варене м'ясо. Херася. Воно краще, ніж жарене. А, і рекомендую попити перед тим, як іти, бо зараз почне. Ну, у мене сок юкі є з собою, який ти Ну, у мені мене дав. теж він є, ну все одно. Це більш як прискорюч відновлення стаміни. Ну да. Ми як будто би это, в коча гуляємо з водою. В ігрі попив і в реальній житті попив. Мгм. Перед дорогою. Погнали? Да?
Гром Куди їдемо? Дондон. А ти. А, місію ти не показує? Ні, показує. Просто думаю, може ти не на місію Ні, хочеш. давай спочатку до торгаша, поки не закрився, Мгм. піздюк. Давай ти з великом туди заїдь. Та ну нахуй. Ну, щоб він закрився, поняв. Та я зрозумів. Та тобі, в принципі, терять нічого, в тебе, якщо що, скутер є. До якого треба йти. Ну, блядь, ёбані бордюри, сука. Угу. 86% велосипеда тепер. Мер 44. 44? Угу. Ого. Come near me again. Можеш, в принципі, їхати на квест, этот, зачищати Ага. хату. Угу. Бо я впевнений, що там не облутана хата. No, let Ну, the знаєш, door 2000 hit you on надибав your на way цих out. самородках. Ну. І то на дорогі не валяється. Так, звісно, 2000 ти що рішаєш. Фільтр 2000 коштував, ну, тобто, якщо не помиляюсь. 2500 вроді. Ну, щось таке. Це все одно коштує. Ну все равно. А скільки можна книжок купити на них? Угу. 2-3 штуки по-любому. Угу. Так, а ми тут були вроді би. Думаєш? Да. Я поняв, що це за здання. Це ця розбита церква. А ні. Ні, не вона. Це постройка якась. Піца. Піцерія. Угу. Якісь перевалочні пункти. А, так ніхуя собі об'єкт. А, гниль можеш не собирати. Якщо що. Плюс. А що ж ти зробив? Я ж не облутав ще. Блять, я думав двері закрити. Ну ладно. Ти знаєш, що я знайшов? Одним- Смузі із соку юки. Одним этим... О, то ж хорошо, я хотів його скрафтити, щоб подивитися. Короче, Пару раз таке. одним ударом в'їбав 2 голови. Воєнний. Я... Ну ладно, хотів сказати, не використовуй. Ти ж не Та пропускай. тут воєнний попався. Тут хавчика, книжки теряєш. Та я ж не этот, я ж не пропускав, просто тут зомбі попався мені, я з ними бився. На тобі книжки. А тобі що не треба? Забув? Ти ж вже прокачав. Максимум левел по хавчику. Яєчниця з беконом і кофе. Чудово. Да, тиквіний хліб і пирог з чернікою. Угу. Каструля. Скоро ми будемо з тобою два іскусних кулінара. Да. І мені не треба О. буде. Тобто Плюс одна тобі не каструлька. треба буде чекати. О, жовтоглазка. Тут ще ззаді тебе їбашили. Що за ти? Підарас. Лежать, сука. О, сундук. Справа. О, моя Сім. якраз. Да, моя отмички, ти. А я, блядь, показав. То случайно, да. Кажеш, що там, якщо що. Я піду далі похожу по комнатам. Тільки закрий за собою двері. Нож второго, охотничий. На книжку, кстати. Давай. Возле сейфа. Чё ты письменный стол не проверяешь? Та я проїбав. Я уже забрал. Я на этаж выше. Блять. Пол провалився підо мною. Ну ла. Ух ты, ебать тут будівництво, конечно. Я на крыше. Опа, я нашел сумку.
Тільки Нашу вона сумку? твоя сумка. М. На криші. Зайди по цьому окну. Чув. Та ось по окну, де я сейф ламав. І там твоя сумка. Моя, мабуть, на етаж ниже. Мгм. Нашов? Да? Угу. Глянь, яке тут озеро прикольне з бесідкою. Грибать красиво. Вибач, поки що немає можливості дивитись. Тут, а де ти був тільки що? Потім гляну. Є. Нам все одно на будівель. На будівлю! Це що було? Заїбався. На будівни. Стройка нахуй. Все. Стрюга який. То як А нічого, що тут доска є, чув. Та ні, нічого. І лестниця ось. А, блять. Ну ладно, я вниз тоді. Привет! Работяги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Костя, піднімешся до мене, я тобі кое-що покажу. Там Чтоб ты мене, знал. ай, блять! Сейчас, походу, ноги сломаю. Я тобі, кстати, фотку скидував. По А, поводу оту тої херню. штуки, яка десь. Да-да-да, Да. бачу. Та блять, бігуни. На нахуй. І ти, сука. Даш відпочинь. Просто щас піднімешся, сам убідишся, що воно дає. Та зачекай. Поїбалу дали. Сумочка. Я пістолет Пістолет третього правого качества уровня. можу создавати. До тебе там. Щас я ліквідірую. Мінус. Блядь, я вже як хітман балакаю, ліквідірую і так далі. Я на першому поверсі. Гнилуху нашов. Блядь, кожен раз шукаю топор желізний і забуваю, що у мене стальний вже топор. 4-го качества. А, ти ж знайшов точно. Я же думаю, звідки. Ой-ой. Що тут за... Опять одним ударом, не? Ні, тільки одного одним. Ти до мене не хочеш піднятися? Та я тут пока снизу. Мінус. Убийца, нахуй. Із-під тішка. Тут походу... А, ні, це не твої блоки. Інтересний каркас тут забитий. Да. А ти думав, що за блоки, да? Я теж спочатку подумав. Да, старі блоки, вони такі... Поняв, ще рамочкою оббиті. Угу. Сука. Я, блядь, злякався. Чого? А, ось де і лестниця, і вище піднятися. Фу, у мене ж мурашки по кожі пошли. Ой, блядь. Єбать, він упав тільки що. О! Єбать! Пташка. Та це ж у мене якраз. Єбать. У мене ж Та холодом. пиздец, підарас, сука. Я щас на стройке. Ох і мразь вонюча, блядь. Тільки на дробаш переключився, блядь. А. А ти миску зовсім забрала? Там пуста? Давай сюди. Чо ти її вбрала? Я все зажав. Я той собі емот. О, я свою сумку знайшов. Наверх туди не советую лізти, якщо що. Я ж свою сумку знайшов
настройки. Хто Мгм. чую. Опа, біжить. Зелений прям! Єбать! Да, це ж він мене і убив, підер їбучий, блядь. Я його завалив. Та я там в нього пуль скільки впустив, що там осталося тільки растичку йому дати. Ні, 3 тички. Ні, ну якщо б я здав без з двохстволки, там би одна була б. Єбать, такого зеленого ще в цій грі не зустрічав. Ні, ми вже зустрічались з тобою. Ні, прям так. Ну я тут його не бачу. А, жирна ота, да? Да, да, да. Да, ну, зустрічали, але самотужки з ним не справлявся. Цікава стройка. Угу. Блять! Сука, ще й ногу поламав. Жовто. Єбуча Окей. стройка. Та що ж таке? Єбать я тут застряв, ну нахуй. Мені опять по морді дали. На 50 хп зняли. Єбать вони прикольно зробили. Я розбиваю стінку, поняв, і тут у воздухі якогось хера висять плакати. Ой, я, мабуть, на кришу піднімаюсь. Так, перезаряжусь на Да. всяк випадок. А в тебе нічого немає від перелома ноги? Там меж ссадина. Ні, від перелома нічого нема. Блять, напали, сука. Вибач, немає. На жаль. О, я знайшов ту шнягу, Яку? про яку ти мені розказував, про залізні слідки. Да. Я якраз розбираю. А це бінт є? Да. Необычний. Не, обичний. Баль. Сука, ще поломана нога, пиздец. Так ты ж можешь этот шину сделать. Із чого? Сейчас я скажу. Липкая лента. У мене є якраз Та в мене нема. дерево і тряпки. Скинь мені. А подожди, я можу її создати. Та сука, залізь нахуй, йобаний в рот, блядь. Сера, я можу создати її шину. Та він даже... Сейчас тільки тряпки розберу. Ну пиздец, диви, даже запригнуть не може. Ти чо, блядь, Якщо на ти приколі? до мене доберешся, я тобі допоможу. Слухай, так подожди, а я не можу вибрати. О, так я давай я сейчас до тебе. Стій. Хоп. Стій. Хайдермен, блядь. Зачекай. На. А ти мені бінт з плюсиком. Нема такого? Та вони в мене там наверху. Ага, я понял. Ні, короче, з плюсиком нема. я тебе подхилю. Угу. Все, давай, обережно. Піду далі розбиратися. Хоп! Ага. Ось де рюкзак мій. А от тепер і бен з плюсиком є. О! Давай, Кину. взаємопомощь. Угу. Так, Тільки де ти? де? Ось, я над тобою прям. Можна давно. О, На. чудово. Дякую. Друг Тут твої допомогли. отмички надо. Давай. Так що дуй сюди. А, надо отмычки. Да. Понял. Там, короче, тобі треба побігти по тому дерев'яному мосточку, поняв? Там, де лестниця то розірвана. Там, де тільки що я біг, бачив? І по лестниці по другій половині якраз піднімешся сюди. Чесно, не дуже бачив. Оп. А гризок. Ага, хтось тут ламає. Раз, Ой. два. Раз. Ось, бач, де я? Та падай ти. Пригай вже. сюди і- Зачекай, зараз я І на добіг. лестницю. Угу. Раз. Падай уже, подлюка. Все. Так. Лестница, ага, грызок. Понял. Опачки. Сломана бетономешалка. О, да тут бетона 10 этих. Вон, бачиш, де воно? Блять, все облутав. Є якісь книжки?
Та ніхуя тут нема. Я ж кажу, може там буде. До речі, тут же ж можна у ці ті рами розбирати. Так а ти куди пішов? Ящик відкривати не будеш? Буду. Ніхуя тут озеро, альтанка оце в этому. Поняв, за що я казав? Краса, краса, ну зараз. Опачки, краса, можна буде нахлебаться водички. Интересно, я а піду если в скажу. воду плюхнуться, здохнеш? Як Мені ото кажеться, да. з ночного этого моста, помниш ото в Дайлайке? Ну в Дентлаті з любої висоти, з якої ти не пригнеш у воду, тобі нічого не буде. Я з першої спроби відкрив. Круто. Карта сокровищ. Блядь, а що, вже опять скріншот не делається, ёба народ. Підбирай. Робився жить. Що, Крута. що, підбирати? Бинти, улучшення, сумки. Надо буде на хаті потім скинути. Я більше просто не потягну, в мене немає місця. А у мене теж, кстати. Тоді дай я Короче, перегляну. ко- Подожди. Кості викину, Да, кості кості викидай. викину. Дроблений пісок теж викину. О, пісок. Подожди. Та у нас там того піска, що жопою жуй. Так що, в Що принципі, тепер? нормально. З'їбуємо звідси. Да, потому що время. Пішли додому. Та блядь. Пускайся нахуй, не падай. Оп. Бек є. Ні, не бачу. Сквозь заборчику той. По заборчику запригнув. Тинь. Єбать ти живий, нахуй. Падай вже. Ой, О, блядь, нахуй я сміття сюди нашов. заліз. Якісь части ружья. Давай вот там, значит. Все, пошли отсюда. Рондондон. Все, пиздуємо до торговця. А в нього через 15 хвилин за тютю. Тоді додому. Додому. Буду ночью долбать камни, всю цю хуйню, а потом уже на утро попрем. Так, подожди, а тут эти хуйни есть. А ну-ка я их открою, че ничего, они уже. О, да. Карта сокровищ, первый том. Необычная бумага. Я, конечно, Не, я, наверное, награду проебу так. Як? Попробуй до торговца успеть. Я б не советовал. 5 Так, минут ти не всё, успієш всё. ніяк. Все, він вигнав нахуй. Закрився. Він за 5 минут закривається. Що до ти того. тільки що сказав? Пазлу яке. Оці ящики для збора почти, поняв, їх теж, кстати, облутують. Ну, мій тобі совет, Книжки, там дохуя. Ти казав. Я стільки що 4 штучки облутав. Сука, їбать у мене спина болить, піздець. Чого? Та ми ж з братом у мамки дома стройкою займаємося, так. Він в ролі кладки цього газоблока, а я в ролі грузчика, який блоки носить, поняв. Угу. Менш відповідальна робота, я понял. Менш відповідально, ну його нахуй, важка піздець. Ну, розумію. Там один газоблок вроді 27 кг. А габарити? По-моєму, 200 на 400. Угу, щось таке. я понял. Я точно не пам'ятаю, Сашко щось казав. Вроді 200 на 400. Та я на плечо в основному кидаю і ношу, тому що перед собою нести неудобно. Воно, блядь, таке.
не поворотке. Ніхера. Попробуй ще на плече закинь. Угу. Оу! І батька пчу пах. Мандану. А ще каналізацію ось недавно копали, блядь. Чим глубже, тим твердій земля. Ну, глина ж там все таки. Да, воно ще й дощ пройшовся, це ось недавно. О, чую твої стогон. Ножний, да? Мгм. О, Ні, ну це вже порнуха якась. Давай не починай. Чи що в тебе тут цемента 27 штук лежить на першому етажі? Забирай. Пізно ти сказав. Ну да, ти ж інвалід. На-на-на-на-на-на. Так, це теж тут. Чуєш, що... Ага, все, понял. Сам понял. Медикаменти. Так, куди в нас камні? В різне номер 1, да? Чи в будматеріали? Буду. Будматеріали. Ну, у нас уже стак камней есть, це, в принципе, хорошо, но надо еще стак. Так що, если що, я тобі предлагаю потом за мною піти подовбати, якщо буде бажання. Ти карту сокровищ юзав? Ні. Да? Ну, ту, що в мене. Ту, що я знайшов в цих. Добре. А в тебе там ще одна якась є? Да. Ага. З цього треба починати? Я не знав. Тан-тан-тан-тан. Чуєш? А чого в тебе тут лежить твій міні-байк? Давай на першому етажі будемо в этот сундуки слажу. Та я боюсь, якщо я його рознесу, толстяк, наприклад, який взривається. Ого, та не гані. і, 15 тисяч єдиниць цього, блядь, урона. ну, Та ти попробуй він ще же рознести. взриває блоки, йому похуй, який этот там матеріал. Ні. Він таке не рознесе. Я більше чим уверен. Так, це сюди. Прикинь, це йому через колія треба в першу очередь Та пробратися. хай на щоб все одно допустити. этот, місця на цінності не так забите. Хай лежить. Ну, хай лежить тоді, я тоді свій теж туди покладу. Я не проти. Так. О, так проще стало. Ой, не туди. А що дає модифікація кепки журналіста? Сопротивлення холоду і сопротивлення жарі? Тю, блядь. Бач, вмієш читати. Ніхуя воно не дає толком. Такого цікавого. Рекомендую тобі після того, як там закидав якісь. О, ламають! Та ну пиздец. Десь тут сломали. Одна подлюка. До хера сломав? Та... Та йди Чесно, быстріше. я тільки по звуку определив, що щось сломалось. А тобі- Чуєш, тоді давай я, наверное, тобі сейчас скину остальні вещи, що в мене сталося, і пройдуся тут, подивлюсь. Давай. Зараз я дойду, бо він, блядь, що-то з ногою єлі йде. Я ж тебе не тороплю. Ні, ну пістолет з глушителем це імба. Ну, Угу. блядь, прям Та й так швидко, тихо, блядь. і набоїв не один в этому патроннику. А ти на калашмат глушак пробував? Ні, кстати, на калашмат не пробував. Так, це, а це і оце. Все? Да. Мгм. Надо глянути, чи на калашмат глушак ставити. А я поїду, зараз як Коль я провірю, поїду попробую. Якщо що, його просто перецеплятиму. Да. Ну що ж, не До зараз. До 7-ї ночі буду бігати з пістолетом, а потім... Та я думаю, да, а, ось я побачив, де поламали.
На углу. Ні, збоку. Получається, якщо виходить з хати, то воно слева. Угу. По суті, тут же ж не написано, що глушитель тільки для пістолета. Тут написано просто глушитель. Значить, він може по Я ж на факту те і підійти. намікаю. А, і ззаді тут, кстати, теж поламали. А, змія. Ха-ха. Блять, сучка. Та ні, якщо перший слой це не критично, а якщо десь всередині, то, звісно, мене починає трохи бісить, блядь, тому що це піздець. Ти, блядь, блоками поки залізеш, поки його настроїш. Прикань, у той блок на притязання можна розплавити. А, ні, І не що з можна. нього буде? Блять, Ага. я думав можна. Тут, кстати, это, цемент готовится. Чуєш, так ставлю блок притязання на криші десь. Так ти ж тоді не зможеш нічого починити. Ні, А зможу. Уверен? Та думаю, да. А Щас я нахуя даже на криші? провірю. А ну давай ставлю. Ти сломав щось? Да, я тут Колі ось сламав чуть-чуть. Ну давай попробуємо. Ну, а я ж тоді як ставив на башні, я ж вроді би не міг нічого зробити, але я потім все-таки ламав дерева. Воно просто звук був, коли в торговця то ламаєш, такий дзвенчащий, поняв? Угу. Що не знаєш, де поставити. Да, не знаю, чесно кажучи. Бать, со сторони так прикольно наблюдати за тобою, як ти телепортуєшся через двері, вони не встигли відкритися, а ти вже пройшов сквозь них. Блять, різ не знаю. Давай от так нахуй. Угу. Та ні. Ставиться все, нормально. А ну може ближче треба щось зламати. Ага. Все, побачив. Ні, можу ремонтувати. Ось удари, оп. Воно, кстати, показує даже колья. Скільки треба урона. Короче, скільки в нього Починить. крепості. Коли ти, 33 коли ти з единиці. молотком, воно, конечно же, показує. Та ні, ти не поняв, воно раніше не показувало. Воно показувало тільки скільки процентів надо для починки, поняв. А зараз воно іменно показує, допустим, всього, якщо колья цілі, да? От йому треба 33 єдиниці урона нанести. От я зараз один раз ударив, у нього 23 єдиниці. Ось починив, написано 100%. Угу. Ага. Интересно, я не можу понять, це, блядь, притязання. Це, мабуть, його создали спеціально, якщо другі ігроки будуть там приходити, щоб вони не могли нічого зробити. Да. Бо, блядь, від зомбі воно ж нічого не дає. Так, я з'їжджу на башню. Протестирую глушитель. Ну як протестирую? Попробую поцепити. І потім поїду довбать камні. Культура вперед. Так, а що культура? Я просто сьорбну водичку. Ніхуя ти Нон-стоп. сьорбну, як риганув, блядь. Ні, то просто може ехо з банки таке пішло. Ніхуя ехо. Мощне. Ну, буває. Я, наверное, Ні, ну цей це блок сломаю на притязання, то і що. Двері, конечно, імбові тут, блядь. Получилося. Ти про що? Та Ага, про то, все, я що... вспомнив. Я вспомнив, Поняв, да? да. Блять. Подумаєш. Приїбався трошки. Ну чо, їх все одно зламають, перероблю. Ага. Єбать, у нас тут 2 калаша лежить. 2-го, 3-го і 4-го уровня. Так, 2 і 4. Ну дивися, той, що в тебе калаш, який я тобі создав, тут лежить 2-го уровня, бо він в тебе з модифікацією. Потім я приніс, знайшов собі 3-го уровня калаш, потім знайшов 4-го. Так що я тобі советую, якщо що, перецепити модифікації на 3-й калаш. Хоча я можу це зробити. Делай. Бажано, если ты ще отремонтируешь калаш. Так, а вони всі відремонтовані тут А. лежать. Чудово. У мене, якщо що, тут 2 ремонтних набори лежить. Угу.
Да, цепляється. А я недавно купив собі этот кабель. Єбать, охуєнно виглядає, прикинь. Короче, Він з каліматором і з глушителем. мгм. Короче, этот кабель купив собі для Моніка. Угу. Второго, той що кубик. Нахуя? А у мене минулий короткий. Там, наверное, 30 см или менше даже. А цей, короче, 1,5 метра і... Короче, я системник на низ поставив. Тепер в мене пространство на столі, їбать, як збільшилось. Так, а ну давай з самого начала. Бо я щось нічого не поняв. У мене ж Що два таке? Моніка. Ну, Квадратний 4х3 і 16х9. тобто один 20-дюймовий в тебе, да? Угу. Угу. Ну я поняв. Ну я ж кабель на другий, той що квадратний взяв. А другий в тебе 22-дюймовий чи ні? Ну от у мене, Я не допустимо, це... зміряю. Ну а це Лінововський, що у мене, ти бачиш, я ти фотку як скидував, у мене 22 дюйма тут. Чи 22, чи 23 дюйма. Я не пам'ятаю. Знаю точно, що 16х9. Ну, значить 22. І этот, к чому я? Що був же ж кабель короткий до этого 4х5 монітора, Угу. то в мене системник на столі стояв. А зараз це ж довший, і тепер ж мій системник вниз ушов. І простір на столі просто ох як збільшився. Тепер я можу спокійно рукою тут махати. Ні, а я вже коли от квартиру повністю переоформлю, заберу, коли повністю вже квартира моя буде, я думаю купити комп'ютерний стол туди нормальний, бо теж на цьому зараз мені не особо комфортно грати. Постоянно мишку коли ворочаю, рукою цепляюся, короче, об системний блок. Я ж його І вниз не із-за цього доворот. і этот, пониз. Передніс. Ні, а там просто стіл трохи ширший, ніж цей, десь в 2 рази. Як два моїх стола цих. Ну, у мене тут, якщо не помиляюся, 1,2 на 0,7. Ну, у мене тут десь сантиметрів 50 длина стола. Та це Може, взагалі хуйово. Ну як, не прям 50, де-то метрів... Ну, длина. так, Длина мала. сантиметрів 80. І А, десь так плюс-мінус так 80. же само. Ширина. Він десь, коротше, він квадратний. Типу, А, в нього обидві сторони одинакові. у мене прямокутник. Тобто у мене тут все тісненько, поняв. Так капець вообще. О, Саня в КС зайшов. Мгм. Та він мені все скидує фотки, там всякі, там, музику ігри, там, коротше, і так далі. Ну, любить він похвастатися своїм творчеством. Ну, заморачується пацан. Ні, ну знаєш, якщо так поглянути, то він у свій вік намного прогресивніший, ніж я. Був. Ну, пацану це інтересно, що ти тут зробиш. Їбать, откуда в нас скільки сталі набралося слідка? 546. А ти як думаєш? Низ повітря. Ніхуя сі, у нас ще дерева 2 стака і 1300. Нормально так. Чепуха. Мало. Та ну чуєш, у нас взагалі не було дерева, можна сказати. Пішов я води поп'ю. Пить у мене хоче. А ти де? Ти в ямі. В кратері. Я просто поняв по цьому, коли я на карті гляну. Я сразу поняв, що ти там. А, да, це ж у нас на мапі там пиздец, яка большая яма. Ні, я просто повернувся і сразу поняв, в якій стороні ти знаходишся, і сразу поняв, що там яма. М. Зараз до тебе приєднаюсь з поломаною ногою. Будеш тут філонить. Ні, я взагалі зараз піду віддихати, мабуть, бо на вулиці вже без 15:02. А мені треба віддихати, у мене поломана нога, мені ще півчаса треба ходити. Та ще не ходити, а лежати. Ти можеш тут в присідки довбати. Блядь. Найде отмазку. Угу. У нас остався
можна сказати, 2 дня до 7 ночі. Ну да. Надо буде утрічком поїхати, подивитися, як там мої роботи поживають. Ага. А ти що довбаш? Та все, що попадеться. Угу. Бажано, Я камні звісно, камня побільше. Надо стінку доробити все-таки. Угу. Бо 7 ніч не за горами, а ми все-таки... Ще з голої жопи, можна так сказати. Не, а я же то собі в КС розтягнув розширення екрана, і ти скажу, набагато проще стало попадати. Модельки казав. ширше стали. Вона вроді графіку трохи порти, ну не так сильно. І FPS ще вище став. Аж непривично. А що, хуйовий був? Та ні, ну у мене був десь 130-140, а це, коротше, Норма. до 210, коротше, попало. І взагалі ще якось іще планій стало, поняв. Я думав, типа, куди ще планує. Та я там викрутив ці, блядь. Шейдери оставив такі, як були на високих. Текстури теж на високих оставив. Потім що ще? MSI-ки я там на 8 вроді би поставив. Зглажування це чи що воно там, за що воно відповідає. Коротше, зробив так, щоб воно не було в квадратиках, поняв. А просто розширення екрана зробив ширшим. Надо буде хоч раз в прем'єр режим зайти. Попробувати. Ну дивись, я не проти, в принципі. Ми з Санєю з твоїм, по-моєму, вчора в КС-ку заходили в ММ. Єбать, нас там так роз'їбали, блядь, нашу команду. Хоча ми й тащили поначалу. Проїбали, коротше, 13-11. Непогано. Ну Тільки да. на ротан вам в конце дали мощно. Та да. Та там типи, походу, з ВХшки були, блядь, тому що вони так різко вилітали, поняв, як вроді знали, де ми будемо. Так мапа ж уже задрочена. Ви ж гуляєте на мапах, яким 1000 год. Так ні, ну все равно, типу, откуда він знає, що я вийду іменно оттуда, а не з другої сторони. Звук. А якщо shift? Тоді Free Fire. Просто, я тобі скажу, лучше, ну, я типа привик грати на перевірених картах, коли я вже знаю, типа, куди йти. Інфу, як удавати, Ну а, в блядь. прем'єрі ти ж там не буде певних карт. Там вибирати Ну да. прийдеться голосуванням. А, це я знаю. Типа, що голосування, ну, я просто не знаю, типа, це типа як соревновальний режим или як Да. воно вообще? Да. Ага. Типа просто з рейтингом, да? Мгм. В тебе камні вже. 2400. У мене 1200 поки. Я думаю, ще один стак можна буде надовбати до утра. Ну, типа, зараз оце з тебе і з мене, якщо собрати, я думаю, в цілому получиться один стак. Хочеш бетонну стінку? Треба більше Мгм. камня. Не, ну понятно.
Ще треба підсчитати, скільки нам осталося бетона на блоки, Безліч. на перший слой. Бо ремонтувати ще ж прийдеться. І тим паче не тільки ж перший слой. Ну я думаю, ні, ну я думаю до 7 ночі перший слой хоча б зробити буде нормально. Ну тут Тому що я думаю, ми повністю всю стінку не зробимо ніяк, тому що в нас чисто времени не хватить. Ну, а Надо вбати камінь. не, А ще не создаватися хватає буде не тільки. времени, а ресурсів. Дивись, тут у нас не хватить времени на довбати ресурси. А помимо того, що ми, навіть якщо і надовбем, у нас не хватить времени на крафт. Угу. А там хуй я знаю, може і успіємо, тому що зараз тільки буде 34-й день. А воно буде аж на слідущу ніч. Ти ж не забуваєш, що в мене там крафтиться цемент. А, ти постав крафтиться? Угу. Там, мабуть, до пару тисяч буде. А Так, з них подожди, 200 ти взяв- блоків. А, А каміння зараз потрібно для того, щоб уже цемент з камінням і піском змішати. Тобто в Подожди, бетон ти- перевести. ти отой стак, що там лежав, ти його взяв чи ні? Чи ти щось друге? Можливо. Я вже не Бо там пам'ятаю. просто цілий стак лежав, як я виходив. 6 тисяч. Не помню. Чи щас? Ні, не щас. Щас я от на нинішньому стрімі. Ні, нічого не брав. То, що було загружено вже в печці. А там багато його. Ну, я ж кажу, на 1000 з чим-то, там майже 2 буде. Угу. Ну і то ніде взяти. Ну і там 2600 вроді би плавиться, чи 1300. Угу. Заїбав, їсти хоче. Скільки в тебе? Та в мене ж 4 м'яса. Ні, я про этот. 2200. 4700. 800. Нормально. Ну довбем, поки утро не настане. Поки торгаш не відкриється, можна сказати. Я замітив, що він відкривається не ровно в 6, а в 6.05, поняв? Закривається. І закривається. раніше. На 5 минут, да. Піздюк, 10 Хоча минут наоборот. десь срать ходить, мабуть. Ну да. Ілі роздупляється, зуби чисті. Дай хавчик, вже. Один. Так, а я похавав. У мене вже нема нічого. Понял. Там же ж вроді би по цей, по 10 єдиниць дає варене м'ясо М. ситності. Та вже подлюка. Жрать хочу. Та таке ж саме, це ж захотів я тільки що якраз і похавав. У мене через 19 минут зніметься гіпс, і я буду опять як Жан-Клод Ван Дам Не. на шпагат сідати. Кажу, ти бачив у Фейсбуці, як Льоха Пустовой то який Я в став? Фейсбуці не сижу. Ні, ну я просто підписаний на нього був і колись прийшло увідомлення, що в нього днюха. Я ж ото його зайшов поздравить. Дивлюся, він фотку виложив, блядь, такий дивлюся. Возмужав дядя, бороду відпустив, М. поправився. Та в інсті щось були його фотки колись. Вилажував він. Та що він поправився, я ще в інсті бачив. Мгм. Та в армії всі поправляються. Я в армії поправився, мої сослуживці, яких я знаю, там некоторі теж поправились. Та я он теж не в армії, но поправився. Ну, все ще зависить від того, що їси. Ну, я тобі скажу, да. Це раз. Я тобі скажу, що я в армії собі ні в чому не відказував. От захотів я шаурми, я пішов купив шаурму. Захотів піци, пішов купив піцу. Там захотів, блядь, мівіни, пішов мівіни заварив.
Тобто, блядь, в мене не було такого, що я чисто хожу і їм те, що тільки в столові дають. Тому що, блядь, в столові іноді таку отвратну їду давали. Так як каша перлова, це, блядь, як там ще щось. А іноді просто захотілося, от поняв, заїбала сухомятка, там, пішов в столову, реально, там, соляночки наїбнув, там, супчика якогось, борщика. Угу. Даже якщо якусь кашу давали, поняв, береш просто масло туди додаєш, і, блядь, з маслом пиздець, як вкусно. Зв'язуй. Да. Тут рассвет охуєнний. Погнали. Да. Куда? Та поки що в хату згружатися. Ну ти поки йди, а я ще тут подовбу трохи. Я падаю. Куди ти падаєш? Подвал чи що? М-м. То есть, Та тут текстури? в яму. Ага. Ага, да, там же ще яма є. Ну, можна сказати, я її закопав. Угу. А то Скільки біля тебе хати. получилося камней? 600. О, нормально. Сейчас і я тоді стак доб'ю. А то чувак хавать хоче вже. Цим волком виє. Ау. О, і цемент. Тепер этот. Ну, сейчас якраз, якщо що, можеш з'їздити якраз этот. Стінки там подобавлять. А, да, тут помимо ще ж стак з камней був, ого. Так, раз, А, два. в цьому в печці? Чи в чому? Не, в этому. У бут матеріалах. От і я ж тобі за що кажу. Я їх не трогав. Ну, я ж тобі і кажу, що типа я ж там іще цілий стак бачу. Так. Ми можемо дві. Наверное, сейчас буде 2200 цемента. А в блоках це скільки? 220. Маловато. Слухай, ти охуєл? Нормально. На перший слой не хватить. Все там хватить. Якраз на перший слой я там Оп-оп-оп-оп. Щось музика напряжно заіграла, там случайно не лізуть. не знаю, мене спокійно. А ну, сейчас. 31, це буде 700. І ще 200. Мінус 700. Це 1500. 31. Чуєш, а ти арбалет уже купляв з цими, з модифікаціями или ні? Нет, А, це ти цепляв уже, да, модифікацію? прицел я сам цеплял. Ні, тут получается прицел, синтетическая тетива и передняя рукоятка. Цеплял. О, а ну-ка я поїду сейчас на велосипеде, попробую поцепить на автомат переднюю рукоятку, рукоятку переноса огня. По идее должна поцепиться. По логике вещей. Опа. Ёбаний олень, сука, сломав колья мені тут біля башні. Подлюка. Спасибо тобі за м'ясо. Іди сюди. Мені хоч раз не було тут. Ну да. Так, 3 хвилини і я буду ставити бетон на виготовлення. Плюс. Поламали тут колья в округі, сука. Один бетон 2 секунди виготовляється. А там М, бетона 2200 буде.
Кажу, якщо буде бажання, можеш создати штук 5 или 6 дерев'яних кольїв, поняв? І якщо ми будемо десь в зданні і толпа зомбарей буде напирати, просто перед Таким, собою ставляєш. таким пользуйся ти, я таким не пользуюсь. Ні, ну я тобі скажу мій совет тобі, що так було б. Ну, типа ефективно, коли там, допустим, перезарядка, патрони или ще щось. Сірий. А, Кожний дрочить, як він хоче. ні, ну думаю, може тобі захотілося б так, може ти і понравилося б. Та ні. Хуй зна. Да, можу передню рукоятку поставити на калашмат. А ну тепер перевіримо, як воно буде. А ти А, що, ніхуя, він похож? все одно за це. Все одно за цев'йо держиться. Дебіл. Де Може логіка, вона блядь? там якийсь баг дає, ні? Улучшает управляемость и точность стрельбы с огнестрельного оружия от бедра или в движении. Ну, Ну хай окей, буде, ладно. хай висить. Тобі ж не принципово. Угу. Тільки ця модифікація, яка улучшає, типа, ємкость магазина, ніхуя вона його не улучшає. Тільки не надо таке 30. делать. 30 як було, таке осталось. Так, провірю я по кругу коль, щас похожу, бо, блядь, олень один уже поламав. Може тут десь іще поломані валяються. Ну, естественно, ебать. Ще -1, блядь. Я тобі скажу, жарені пельмеши під мінералочку сильно газована вообще пісня. Ну не знаю, я під квас хотів би. У мене ось квас в холодильнику, 2 двушки лежать. Не розумію. Особливо в таку спеку. Да, ми з Сашком коли робимо щось, тут мамка приходить з магазину, така каже, квасу купила, каже, в морозилку зараз закину. Потім достаєш, що він такий газірований, холодний, аж до мозга достає, понімаєш, аж мозг замерзає. Знаю. Ну і в то же время кайфово. Це знаєш, коли на жарі перепахаєш, блядь, дуже сильно, а потім хочеш пити, приходиш, п'єш воду, а в тебе таке обезвожування, що ти вроді вже напився, а воно все одно, блядь, пить хоче, вже живіт повний, а ти все одно хочеш пити. Та знаю. І тоді тобі кажуть, сідай їсти, типу, пообідати треба. Ти такий, куди обідати, у мене живіт повний від води. Наївся водою тоді виходить. Ну да. Каже, єж вода, пей вода. Ну, продовження не надо. Ну да. Пей вода, ешь вода, продолжение, ну да. Не, ну там есть два продолжения. Сыт не будешь никогда и... Ты понял, яке друге предложение там есть. Там я хліб поставив на виготовлення. А ми поїдемо? Ні, Не хочеш? погоди, граждані. Я піду поки ще подовбу, поки ти там. Та ні, я ж недовго. Ну тут хліб А. готовиться. Я Щас хочу я можу кам- виключити. Камні прийду скину. Я можу виключити. І ми підемо. Буде 224 блока бетонних. Це скільки камней ти потратив? У нас 2 стака камней тепер. 200. Ну понятно, 2000 з чим-то. Скільки оцих бетонних блоків, ой, не блоків, а бетонних відерів, то скільки і потратив. Да ладно, хліб виключаю. Погнали. Зараз я Такі поскидую це, що не жерти треба, в мене хочу. тут куст. Ага, сейчас Кості. пожру. Ой, і мені візьми теж. Та тут консервацію банки. Ну, зараз візьму. Щось похаває, таке. На. Банка італійської пасти. Бажано Лосось. квадратні банки не брати. З них рецепти можна юзати. Коротше, І буду тоді чорні банки теж не этот. Сері. кошачим кормом дивитися. А що есть?
Ну да, банка кошачьего корма и банка итальянской пасты. Хм. Дивись. Я до этого підраса поїхав. Так я теж зараз поїду до нього. Ну що ти в предвкушенні щось толкового? Ні, Я думаю, що щось може щось і попадеться таке зараз якусь інтересне. хуйню дасть. Ну, или полезно. Или выбирать или патроны, или, блядь, якусь хуйню. Скорее всего, сейчас Если він книжки щас дасть. даватиме- Або сталь. Не, если книжки, я візьму книжки. А если він дасть якусь хуйню или патрони, то я патрони лучше заберу. Патрони ніколи лишніми не бувають. Тим більше, блядь, вони їх добувати дуже тяжело, блядь, а як Створювати приходить вообще 7 ночі, пиздець. вони, блядь, сука, як вода, наліво-направо. Ну да. 13 минут гіпса. Ні, я не буду топити тапку в пол, потому що в мене, блядь, нога поломана. Тапку в пол нога. Звучить так. Двохсмислено, да? Угу. Ебать, як по Брысь кругу оттуда. пригаю. М? Это на тебе. Брысь! Угольок, брись. Угу. Я сьогодні пизди получав. Півтора дня дома нас не було. Приїхали. Короче, в туалет сходи не там, де надо. Приучать надо. О, якраз і їсти Так, захотів. я- він у мене. О, як я і Get казав. dysentery the way you Этот. smell. Журнали або сталь. Стальні журнали. Есть еще якийсь этот увеличивать на 13%. Я, наверное, модификацию железолом возьму. Ага. На кирку посыплю, нема у мене такого ще. Now, Схема модификации вентиляционная сетка. А, хуй. Изучение схемы позволяет, как изготовить сопротивление жаре, Бля, я хуйня в дебил. натуре. Чуєш? О, железная кирка 5 уровня. Ха, А, тебе не надо этот модификация на кирку? сейчас, подожди, тебе надо АК-47 4 уровня? Ну да. Ну все, тоді заберу його. Модификацию на модификация кирку могу ти дати. На, серий. Бо я провтикав, що в мене вже є. 800 всього. А що так мало? Чу ти, Тебе ёлки-палки. Понадобилось чай это. На, я тобі автомат скину. Ти, якщо що, калашмат 3 уровня не розбирай. Хай він там лежить. А хто його... А, За- я думав його забираємо на внести хату. вообще на хату. Ні, на хату забереш Я його. ж Там я на хаті із- на першому етажі оставив і 2 уровня калашмат, і 3 оставиш. Я ж із автоматики нічого не розбираю. Ні, я Веди, поняв, я просто поведи, тобі кажу. де нам, куди? А, диви, железолом і подрівник у мене тепер 2 этих. Ну, железолома був один, тоді я забрав собі його якраз. А, увеличивает на 15% по железу Ну, то урон. Ти задання не брав? я можу сокровища использовать. В смысле сокровища? Карту. Погнали карту. Хочешь бери ще квест? Я возьму зачистку. Полутатися ніколи лишнім не буде, якраз там воно недалеко від нас. А ну подожди трохи, я отучусь. Давай. А я провірю патрони. Перезарядка. Перезарядка.
Так, а цей автобус я походу не зачищав. Ага. Тут одні гвозді лежать. Опа, толстяк. Сюда. Лежать собака. Ну, пиздив, падлюка. Та чо, я тут якраз мента завалив. Дорогу очистив нам. Щоб по заданню їхати нормально. Я тут кота контролюю, щоб не зробив те саме діло. Прив'язав біля себе. Ну, не совсем. Бать, мені книжки одні попадаються. Везучий іскатель. Ебать ты везучий искатель, что ты в книжке везучий искатель попадается. Ну так это же я про то. Везучий искатель. Молотобоєць. Ніхуя собі, що це таке страшне? Для создания молотого крафт улучшается. О, 6 монет. Бат дорога, конечно, пиздец. Подожди, а ми ж тут були колись чи ні? Вот туда. Туда. Вон там. Там. Туды. Ты знаешь, куда идти? Щас так і каже, не знаю, покажи. Могу и показать. Уголек. Туда. Іди нахуй! Нихуя ты там шмаляешь. Та я один шот дав в голову цій жовтоглазій, і вона улетіла нахер. Ух ты, Ні, тут а не там- один желтоглазый. Не знаю, може і один. Може і не один. Та не, не один. Тут біг один смілий. Так, ідіть нахер отсюда. Чого ви до мене прицепились, ну? Ти квест прийняв чи що? Та ні, я поки лутаю. Так же ж, якщо квест прийму, то це ж лут на смарку, можна сказати. М, Бля, нахуй я гниль сюди. Уголек. Кс-кс. Кс-кс. Вот туда, значит, иди. Раз не хочешь в туалет. Так, у мене вже 4 води є, тільки мутної. Блядь, у мене вопрос, а ми правильно прийшли вообще? Ну, Я да. хоч в тому зданні, чи ні? Ты? Да. А, ну да. Да, правильно, правильно. А, так чуєш, ми ж тут на прошлом стрімі вже зачищали. Ти, я і Бодя. Ой, і Андрюха. Я ж дивлюсь щось знакоме Хіба? місцина. Да. Я іменно тут я пам'ятаю, як ми стопорилися з Андрюхою. Не знаю, що робити. Так, де тут? Ставить блоки надо.
Говорю. Туда. Говорю. Туда. Що там упав? Ай, блядь. С улицы вояка пришел. Угу. Та на мене все вже напав. Потім обідався, пішов кудись. Можешь проконтролировать кота? Пожалуйста. О, а що за музика така заіграла? Не поняв. Я просто, короче, поняв. Пузо у него здоровое. Я не знаю, який я тільки що прочитав том по цьому, по Іскателю сокровищ, і в мене така музика інтересна заіграла. Ты лучше проверяй тома, потому что есть тома, які ти вже прочитав, і вони ти без толку, і ти мог би цей том отдать мені. Да. Да. А як провірять? Б нажимаешь, там есть навыки Д, и открываешь вкладку с книжкою. Допустим, ти який том прочитав? Хуй я знаю, я не дивився. А есть везучий искатель, в мене тут третій том не прочитаний. Всі остальні тома Блядь, в мене а який прочитані. рисунок з цими томами должен бути? Книжка, там де навыки, Я книжка. Я нашел книжку, Если но ты- тут разні. Есть две вкладочки. В первой вкладке везучий искатель. У мене є журнал охотника, великое ограбление, Ты не понял. сокровища пустоши. Що? То ты прогорнул. Первую страницу. Шахтерське ремесло у мене перша страниця. Ну вот. И там вниз просто смотри по порядку. Везучий искатель. Середина. Ну, у мене не хватає. А, добыча выпадает из противников с большой вероятностью закрыта. И закрыто, короче, у мене ви знаходите більше боєприпасів в добычі. Бачиш? Скільки в тебе Тобто у там? мене. Ну, у мене другий не відкритий і восьмий, а так всі відкриті. Перший, третій, четвертий, п'ятий, шостий, У сьомий. мене третього нема. А так всі відкриті. Що, зачистку починаємо? Ні. А, ми тут були? Угу. Я оце щас гляну, що тут. Бо я пам'ятаю, ми тоді ходили так. Да, передивись, бо я мог щось пропустити. Ми тоді на швидкоруч. Попиздавали. Блоки твої строительные. Дерево Да. провалюється на другому поверсі. Да, мусорка не зачищена, а тут булыжника 35 штук було. М. Науха нахуй не нужна. Все? Иди сюда. Молодец. Молодец, спасибо. Умничка. Хороший котик. Ты что, уже выполнил задание начал этот? Угу. А ти ж сказав, вроді, все. Я не Чи тобі ні? казав. Блять, я ж думаю, стоїш, жду, ти кажеш, все, ну думаю, все, починаємо. То, щоб я не ходив кошака контролить. Кстати, твої блоки проїбалися. Ну і хуй з ними. Я Туда. можу ще создати. Туда. Туда. Оба! Туда. Привіт, гості. Та йди туди. ти нахер. Пиво.
Блять, чуть по тобі не пальнув. О, сок юки. Та наверху все? А там наверху тільки на кришу залазиш. Угу. Ти генератор розбирав? Нет. А надо? Я сейчас попробую. Ебать, 10 тысяч. Там с крыши. Сзади. Уголек. Иди туда. Туда спать. Угольок думаю, піздець, мене ще й ганяють. У тебя есть бинт с плюсиком? Да, єсть. Один нужен. На. А в мене один якраз є. Дякую. А то пока відволікся на кота, пізди дали. Чистіть області. Короче, я поліз на кришу тоді. Добре. А може разом зі мною? Ну, догониш. Так я ж, щоб блоки не этот. Разом запрыгнуть. Ну давай. У мене всього 2 блока тільки. Зараз треба создати буде. Давай, раз, два, три. Оп, 3, на ще 3. 2. 2, 1. Ми ще та раз. пригнули одновременно, ну тютю. 3, 2. Ще раз. Давай на стінку. Тепер на дерев'яну ту херню. Создать, дай, подожди, у мене тільки 2 всього їх. Справа ще он нахерачиш. Або ось от мене правіше. Сюди, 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 на цегляну стінку. Справа. Ну, можна і так. На кирпичну. Угу. Ну тут а слева. Сейчас Та вибіжить. вояка, вояка. Ёбаний в рот. Старим. У нього ще кишки шевеляться. Може то не кишки, Ні, кишки. може то червяки. Хіба червяки. На кишки. Я не знаю. Прикольно, тут ще й лестниця, драбина вниз є. Да, тільки то за стінкою, короче, вже. Здання за стінкою. На, тобі 7 хризантеми надо. Ой, блядь. Ти чо нахуй? А вона ще й жовта ока. Ага. Моя виносливість накрилась. Лежать, сука. А, на ти і болти, бо я підібрав. Угу. Чувак жерти захотів. Тобі скинуть. Давай. Ну, бутерброди не обов'язково ті їсти. Це я знаю. Значить, внизу треба зараз ще розвідати обстановку. Чистить області. Так очистили ж уже, ну. Алло, Да. дай пів хп. У мене Да. Даже менше. 46 хп. А ти де шаришся? Та тут аж. Що я проїбав? А. Що таке уголюк? Чуєш їх? Чи він чисто пісяв, чи какав? Ти по, Значить, очистить по область. стройблокам вже. фігачиш? Ого, тут ні. А. Що ж ти ото робиш, а кошак?
Можна Так, у всі- мене вже 2 кастрюлі під міни. Кстати, ти міни не можеш робити? Мабуть, можу. Залипання клавіш заїбало мене це. 4 рази подряд нажав на Shift, поняв, і залипання клавіш пише мені. Була. А, ось де ти. Та йди ти нахер. Кс-кс-кс-кс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, дебіли, блядь, на кого ви напали? О, па-па-па-па. Боюся, він щас. А ну розбив. Фух. Там будь. Бать, чуть коні не двинув, прикинь, 2 жовтоглазіка напали. Проститутка і воєнний. Да. Вони, мабуть, поруч були. Ку-ку. Ку-ку. А що у нас очистить область пропало, ні? Та це ж... Та ні, до сих пор висить. Я не можу понять, якого хера. Так, шорт-байс вип'ю. Угу. Так. Походу це працює на 2 здання, чи що, я так і не поняв. Зміючка. Опа, да? змія десь. Це у тебе? Можливо. Отмичку знайшов. Та чудово. Це дуже чудово. А то скучно, він вирішив заїбать. Ну так молодий Що же ж, таке? енергічний. Тобі хризантема надо? 6 штук. Бать ти мене злякав своїм світлом. Или я її викину. Хризантема? Та я думаю, О! там не кратить служить. 46, 45. Де та зміюка? Ага. О, зміюка. А от і авіару. Та я вже завалив. Угу. Чистить область. Та що ж тобі очищать, ну? Обрати очищення провести. Хризантему дать? Бо я її викидуватиму. На ти книжку. Гниль нахуй не надо. Хай викидуй похуй на неї. Угу. Опа, опачки. Подожди, надо глянуть, що зверху ще. По-любому щось цікаве. Блять, кошак, іди нахуй проведу. Щас ігратися почне такий хуяк. До Пропав. побачення. Да, може бути таке. А, Та блядь. я з гори пройшов, так що там галяк. Тепер в ту дірку треба. Заблудився трошки. Опа. Ти де? Набівні сапляги 6 уровня. На криші, да? Да, я тут в бочку заліз, понял. А я упав вниз. Если надо, могу отдать или могу їх розібрати. Хуя. У мене, кстати, знаєш які? У мене железні ботинки. Вони чиняться Опа. тільки ремкомплектом. А я Ух тут ти, думаю, бля. що коли я з великої висоти падаю, у мене урона не наносить. А воно у мене, оказується, сопротивлення падіння і модифікація стоїть. Я понял. Ага. А ну подожди, і в мене ж така вроді би модифік. Да, є така тема. Ага, тоже і перестав ноги ламати. Ну це смотря з якої висоти впадеш. Якщо впадеш з 3-го етажа, воно не поможе. З 2-го етажа ще спасав, а з 3-го ніхуя. Можливо і так.
Та що ж таке оставаться внутрі? Я ж вроді все зачистив, ё-моё. Гільзи нашов. Юка, сім'я тобі надо, не? Да, Сім'я черніки. да. Блять, що ж тоді викинуть? О, гліністий ґрунт викину. Нахуй надо. Єбать, ти там насипаєш. Ти ж, блядь. Ай-яй-яй. Ти дає. А. Ти внутрі здання. А, все. Поговоріть з торговцем. Все, ти зачистив. Пішли. Ха-ха. Якраз на авіагруз поїдемо по дорозі. Зачекай, будь ласка. Ще й дощ пішов. Ну йо-моє, ну. Та похуй на той дощ. Тут Та є- потемніло, О, я я опять не ту люблю. самую тему нашел. Там, де железні слівки дає. Куда нахуй? Сюда, назад, блядь. Давай, поки ти там довбешся, я тут ось сад повикашую топором. Там у мене тут железний сейф. А. Коротше, я сук юки випив, бо в мене чувак пить захотів. Угу. Один раз в'їбав від дереву піздець. Та ти заїбєш нахуй, все, всі отмички в пизду. Йо-моє, що це за сейф в тебе там такий? У мене одна отмичка є. Ну давай, підтягуйся, хоча я не впевнений, що вона допоможе. Ні, я підтягнутися не зможу, бо тому що в мене велика перегруженість. Угу. Окей. Ні, чо, може вона щось і зарішає. О, тут ще один сейф здоровий. Єбать. Став тоді метку, якщо що, вернемося. Кс-кс-кс-кс. Блять, я сейчас... Сейчас. О, плюс 3 отмички. Мусорки полазив. Сейчас я ще отмички пошукаю. В мусорних баках. А ти ж создать можеш вроді, ні? Алло. Ти ж можеш создати отмички? Для цього глянуть надо. Хоч би щось таке може. Да ти рядом? Да. О, ще й стекло подняв. Рецепты. Да. Такие отмычки создаются на верстаке, поэтому не могу. Ну, у мене 3 отмички є. Давай.
Ти вже рядом. Знав би я ще куди їхати. О, чо, блядь, кошак лякає мене. Походу сейчас ще собаку найду. А, не, вроде бы голяк. Еще 7 этих железных слитков. Тебе открыть ворота? А ну. А, не нажимают. Падла. Та я вже внутрі. Ой-ой-ой. Це у мене. Підараска кровотечення дала мені, сука. У Ну мене всё, є прощай. аптечка. Аптечка есть. Та все, у мене 9 хп, в мене вже він піздує. Все, пока. О, ты ж там упал. Пиздец, блядь, минус экспа нахуй. Ёбани собаки, блядь. Я тут двери сломаю задку. Пускай буде возле ног. Я отмычки забрал. Угу. Собак разбирать не будешь? Не, нахуя. Так, я так понял, минус отмычка. Минус 2. И, Ебать. наконец-то последняя отмычка открыл. А, тут есть бинт. Та мені вже не надо. Охотничье ружье первого уровня. А, ти забрав? У мене нема що коли забирати. Часті жезла, а як їх забрати? Тут ти в сундук заглянь. Угу. О, кірка, чи цей, кувалда. А в мене міста нема, куди мені це все дівати? хрестиком пальця чи получится з першої спроби відкрити здоровий сейф? Я думаю, ні. Ай-яй-яй-яй. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. А, хуй ти сосав. У мене вийшло. Да? Да, Повезло, що там є? апдейт і дробаш патрони. Модификация колонн у нас уже есть. Хотя я її можу поставити на дерев'яний. Чи це на кам'яний топор. Бать, у мене на стальному топорі можна поставити 4 модифікації. Ти забрав усе? Що міг? Ні, Багато я чого із повикидував. сейфа забрав. Ну, кроме сумки. У нас тих модифікацій сумочних дохуя. А, я забрав сумки Все, валим отсюда. на геліки. Ух ти, тут. Тин-тин-тин-тин. Та я там уже дивився. А отак от, хоп, я уже снаружи. Пошли отсюда. Серый. Ну, у мене велик тут, подожди. Та ти на машину запрыгни і погнали. Сейчас я выключу четверту повишену. Или наоборот включу. Там Бо в мене дрифтить він не по-детски. півками до этого. Ці, блядь, журнальні, ці почтові ящики. Сюда. Бля, кошак, я за тобою перестану слідити. Не дай Бог ти на сраж десь. Пізда тобі буде.
Таке пропускати нельзя. І так, півдня тут за ним. Та ні, я не про кота. Я про почтові ящики. Так, до мене проститутка біжить. Опа, ще й ззаді якась малолетка біжить. Шли ви нахер, а? Угу. Задню. Оп. Тормози. Угу, все, дров забрав. І що там? Для кузницы, потом ящик с книжками, Угу. чиста вода и хавчик. Хавчик я захавал, потому что моя голодный перс был. Угу. Приїдеш, глянеш, що Ясно. там, кстати, у нього. Якщо в нього буде, допустим, що-то по поводу оружия, оставиш мені. Что ты маешь на увазе? Ну, таке щось там з винтовкою або з дробашом, що-то зв'язано. Книжки? Да. Я с винтовкой прочитал. Ну, якщо там з дробашом буде щось. Ну, дробаш добре. Так, короче, я до торгаша двигаю. Кошак. Тільки сри так, щоб через лоток не упало. О, гаечний ключ другого уровня. Так, що мені викинуть, блядь? Ой-ой-ой-ой. Та йди ж ти, блядь, сука, ну. Мінус голова. Цілишся в голову, блядь, починаєш стріляти, і вона, сука, курді ухиляється, блін, від тебе, ухилянтка йобана. Даже в ігрі є ухилянти. Що ти кажеш? Я кажу, цілюся зомбачки в голову, вона стоїть. Тільки починає стріляти, вона сразу починає двигатися і уклоняється від стріли. Падла яка. Ухилянтка. Ухилянтка. Фух, тепер можна за кота не переживати. Чо? Насрав куди надо. А, я думав, що я йому звернув. Блядь, Ні, та їдь я быстріше, добрий, що? но не настолько. Мгм. Єба я тут мансую между бетонными эти. В реальности я бы уже коленом уебался от бетонного опору. І мінус колінна чашечка. Колінна чашечка покинула чат, да? А тут прям в такі щели проезжаю. Хорошо, що в щелі, а не в дирки. Блядь, тут я вже був чи що тут облутано все. Ай! Стукнули мене. Опа, фура. Между пластиковыми стульцами и столом застрял, пока выпрыгнул. Добре, що без Так. зарадження. О, Ага. сейчас это цистерну з топливом в'їбусь, вообще буде до побачення. Трагашик, привіт. Бетонний блок Трагашик. сломав. Ой-ой-ой, машина. Молодець. Ой, біжить. На нахуй.
Та валяйся ти вже падла. За то, що він такий хороший, сходив в туалет куди надо, йому полагається повна пачка корма. Так, дивись. У нас є вибір. Снайпер Том 6, слиток стали 25 и Подожди, коктейль молот. подожди, шостий том снайпера, ну сейчас гляну. Снайпер, в мене є шостий том. Бронебойные патроны, научитесь создавать бронебойные патроны. Ну, це ми вміємо. Или слиток стали, или коктейль молотова, що-то одне із двох. Сталь, бо молотова ти піздюк спиздив усе. І мені нічим було кидати. А сталь пригодиться, менше крафтить. Да, тепер мені треба щось использовать, или що пиво вип'ю, короче. А я щось не поняв, що за... А, це же з другої сторони, куди я приїхав. Короче, у мене 2600 уже на балансі. Так, щоб таке, чи розібрати, чи викинути. А, бумагу викинув. Короче, ти тут забирай награду, я поїду додому, поки вигружусь. Добре. Якщо буде тобі її забирати. Там випий щось, як я, допустим, пиво випий, или там, може, саженці в тебе якісь є, не нужні. Насадженці нужні всі. Ну, от на дерево, допустим, вони не всі нужні. Но есть комплект журналов «Железное копье» 4 уровня. Ого-го. Ты шо? Ну, я могу шмотки продать, в принципе. Слухай, журналы изготовления или железное копье? Журнал изготовления, я думаю. Железное копье то не так страшно. Я думаю, журнал изготовления... Армейский шлем еще есть. Третьего качества. Именно армейський? Армейский, да. Давай тоді армійський шлем. Мені не помішав би, бо в мене футбольний, блядь, як я не знаю. Тільки мені нікуди брати зараз. Продам. Кстати, ти знаєш, де це в нас Ага. завдання зараз? That smirk off your face. Ось на цьому, як його, на цій фабриці, на якій, помниш, ти по бочкам пригав. Just get the fuck out of Huh? here. Вообще рядом. Задання? Да. А ти не забув, що мені треба було спочатку забрати перед тим, як ти візьмеш його? Так і що, ну ти ж прийняв завдання. Воно на це не помішає. Це якщо ти вже підеш виповняти його, тоді воно може вже і заб'ється. А якесь нашестя показує. Ну да, да. Тільки Це ж як, воно є. як мені цей квест активувати, от що я думаю. Так я можу прийти до торговця, відмінити і взяти його по новій. Ну воно ж буде друге вже. Це відміниться ж. Хай вже, хер з ним. Чуєш, а що ти, кстати, я замітив, ти виключив этот плавільню. Там цемент доплавився, я в бетономішалку. Бетон закинув виготовлятись. А, ну бетон уже готовий, кстати. А, да, бачу, восклицательний знак біля квеста. Ну не весь. Так, їжа Огалюк, що складова. таке? Їда хороша, ні хрен вийобуватися. На корота черпає лапки. А у мене мій кіт рижик, поняв, знаєш як їсть? От він у нас, звісно, він у нас колись приблудився, поняв, був шуганий такий, дикий. Ну, зараз, типу, вроді вже привик потихеньку, там і на руки дається, і погладить можна, но я замітив, що він їсть, як мій покойний кіт. Лапи, коротше, так вибирає, поняв, він не їсть, як усі коти там, от, Угу, носу в миску втикнув їсть, а він так бере, лапи вигрібає і з лапи їсть. угу. Як людина, поняв, аж непривично дивитися. Бачив я таке. Но не у своїх хотів. Так, ну кувалду я, наверное, собі это, оставлю. Гвоздемет Мені ж... нашел. Ага. На. Лучше, чем Для молоток. створення набоїв. Так. Набої сюди.
Блять, патрони на магнум є, а магнума нема. Що за херня? Це поки що так. Я каліматор знайшов, до речі. Каліматор? Модифікацію. А, на армійський шлем. А ну. Зацени. Ти що? Не Оце надо воно. муку скидувати у насіння. Муку, а це хіба не насіння? Дивись, оце мука. А тепер глянь, де ящик з хавчиком. Подожди, я модифікації перециклю. Дивися, то пропаде. Ніхуя, я тепер диви який. Угу. Опасний. Та-да. Ще б воєнну форму знайти. Що ти мені сказав? Зомбаки, Блядь. зомбаки. Йобаний в рот. Підараска вже ламає, блядь. Йобана гнида, сука. Все, убив. Фу, сука, як я їх ненавижу, блядь. Тупорилі уйобки, сука. Кот наївся, наспався, а тепер пиздує гулять, блядь, по всій хаті, нахуй. Є, сука, мразь поламала скільки. Тобі. Ну сюди, ну. Що там з нею випало, до речі? Та короче, таблетка, їда, патрони і гаечний ключ цей пішов уровня. Я його розберу, бо в мене Які? перший уровень. А бейсбол. Хуйня, короче, я понял. Та чо хуйня? Понадобиться, хай буде. Бетона вже 1000, майже 400 накрафтило. 400 блоків? 1400. Блоків. Не, матеріалів. Чи Я ж самого не бетону? блоками. А, Блоки я не створюю, це віддільно треба ще час тратити на це. угу. Куда ти... То ти хавчик скинув в этот модифікації? Ні, да я ще нічого не скидував. А ебать, значит то Андрюха. Картошку і яйцо поклав в модифікації. А ти що, тоді не дивився, коли він клав щось? Та я За ним не все прям дивився? передивлявся. А. Блять, тут ще не хвата куска. Я дивився ваші перві стріми. У вас там вообще дивлюся, все так запущено ще було. Та трендець. Якщо сравнювати час, то що у нас вже є, і те, що у вас тоді тільки було. Я знаю. Я тепер поняв, що Андрюха такий, ну, типа, шокірований був. Фермерство надо? Ти щас про що? Книжки. Та ні. Я ж Опа, не по крикунья, крикунья. Сука, та як? Либо то олень був. Мабуть, олень. Ну ви що? Потому що Після смерті. більше на писк було похоже. Да. Ну тоді забирай здобич. Я воду забрав якраз. Та я пойму хоча б де він упав. Ага, все, побачив. Зараз піду там подоставляти треба буде. Та мені треба згрузити, бо у мене, блядь, перегрушеності, це, сука, їбуче. Я так книжку можу Другий раз уже не дивлюсь. Не знаю. Южне фермерство. Так, це сюди, це сюди.
Короче, книжки буду на полке вешать. Угу. Вішай. Чуєш, а в мене вопрос, а якого хера я не можу підчинити кирку? I Що за don't know. ватафак? Ремкомплект. А, то ж стальний слиток надо. Ні, так железний, железна ж кирка. Ремкомплект там тільки. Так не работає щось. Що за В хуйня? інвентар собі ремкомплект не поклав. Да. Тобі починить? М? Серий. В мене? Та я навіть викинути його не можу. Кого? Кірку? Що за нахуй? Да. Що за глюки? А чо ти всі ремкомплекти забрав? Отдай мені хоча б щось. Диви, навіть перемістить. Steam Canon Beat Dropet щось пише, блядь. Походу ти треба перезайти. Думаєш? А ну скинь мені щось. Просто возьми, зажми Скинь. ячейку і Ага. Скинуть я можу. Ось тобі на, поскидував. А от іменно її не можу. І ремкомплекти не можеш. Ремкомплекти можу. Скинь. Странно, що то з кіркою. не Перезайди. Та Щас. щас, подожди, я піду колья подоставляю хоча б. Мені надо з кольями розібратися. В школі розібратися треба. Колі теж, да. Ремкомплекти назад кладу. Угу. Напомниш мені калашмат, це забрати із хати. Угу. Я на першому поверсі його залишив. Ебать буде угар, если кошак мені своей палочкой натисне этот power на системном блоке. Що зробить? Выключи комп. А ну, Мені кошак. кажеться, тоді кіт стане одиночкою сиротою. Все може бути. Тут просто вже жінка заснула, тому я її вже не турбую. А мені походу зараз черепашку треба буде вигулювати. Угу. Ти дивися, щоб тобі там кіт не помагав. До речі, зараз, наверное, это ремкомплекти поробити треба. Ой, не ремкомплекти, а отмычки. 14 отмычек поставлю на изготовку. Хай буде. Ага. Угу. Не помішає. Так, мені так стопудово не заважатиме. А поки Так, я воно, тут кое-які пробіли позаповняв. поки воно тут виготовляється, я поки отойду. Давай.
Там куска не хватає. Ага, так тут ще й починити треба його. Тух-тух. Я вернувся. Угу. Шустрий ти. Конечно, видержуєш до тих пір, поки не рване. Бабах. І все по стінкам. Вийшов, поняв вже черепашку вигулювати. Кошак Ага. такий мяу, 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 нет, не тікай. Не тікай, поняв. Ага. Я такий, опа, ніхуя себе. Кота отпиздил сьогодні, так тепер як шовковий. І люби мене, і все хорошо, і лащиться, ти що? Та він думає, не пизди мене тільки. Я буду, як і ти, на унітаз ходити, тільки мене не бий. Та так же ще надо. Мурчить, ти що? Так, дивись, я зараз виходжу, приглашаєш мене по новій. Давай. І все, кидай приглас. Да, ти вийшов і этот... В смысле, пригласив гру? Угу. Да, да. Бо в мене щось за хуйня з этим. Кошак, тільки не лізь на стіл, я тебе пиздить ложкою не хочу. Я пойду торгашу эти дояри продам. Угу. Smells like dysentery. No refunds. Deal's done. Now beat it, fucker.
О, все, ти прийняв завдання, да? О, все, тепер можна кірку викинуть. Єбать у них тут багів, піздець. Короче, щось хотів сказати. А, охуєнний это обмінник. Курс. 35 доларів на 52 фішки поміняти. Ні, твій квест мене не отображається. У мене написано прийнято, типа, тобою прийнято завдання було. Я зараз його не юзаю, я тебе чекаю. Ну я пішов, коротше, вже все, отремонтував все. Іду до тебе. Чуєш, ти ж дивися, що нам треба буде Час. завтра уже з тобою якоби стіночку доділувати. Завтра я КС. Та ти не поняв. Я маю в виду сьогодні, то есть завтра в ігрі. А, Зараз уже ж вечір. там бетон Завтра? крафтиться, так що не переймайся. Ага. Поки що не активуй завдання, бо тут оновилось. Я имею в виду, поняв, що тобі треба буде завтра утром уже доділувати стінку, типа, бетоном. Бля. До укріп. Угу. Бо завтра у нас з тобою вже починається 7 ночі. Да, я розумію. Ебучий кошак, нахуй ти так зробив? Що він уже зробив? По ногі сліз, блядь, когтями черпає. Так, я так понял, ти вже тут був. В трейлері. В трейлері, да. Я щас... Тут по бочкам надо полазить. А в Опа. підвал заходив? Надо до 10 годин зачистити зараз. Ні, Ну, то не я пішов заходив. активувати. Я активірую. Не-не-не-не-не, я не це маю на увазі. Тут весь лут нульовий. Надо... Тобто, Зараз не облутано все. ну нічого, ночі зачистим, яка разниця. Ну, я ж кажу, зараз собираю лут весь. Просто що зомбаков зараз надо валить усіх. А тоді вже будемо по хардкору. Угу. Поняв? Та поняв же ж. Що я маю на увазі? Я вже тут, этот. Ти де? Та тут я же возле задания стою. Так пошли лутаться, алло. А що тут? Куди тут іти? В підвалі ми вже були. Куди тут далі за... А, Ні, тут десь- зомбаки були. Тут же зомбаки були. Я ж тільки що 2 зомбака завалив. Якщо зомбаки є і лут обновився, я тобі скажу. не всегда. Як шумно. Вроде был. Конечно, нихуя Щас себе сблизи, буду. блядь. Двухстволка 5 уровня. Можно вот сюда, например, спуск. Да, и там справа лестница. Ага. Ну и тут лутаться. Дивись, там ще будуть эти крокодябли. Ні, туди я не піду, там обваляно все. Ти диви, він дивиться на мене ще. Дивись, там ще є. Давай сюди по одному. Короче, я чую, ти розбирайся з ними. Ну да. Так, тут пусто. Ух, блядь, чуть не впав. Все, вони якось так валують. Блядь, а чого в мене експа падає, я не пойму. Ну ти що, здох? І що, типа, із-за цього буде падати експа? Поки не пропаде смерть з косою? Да. Пиздец, блядь. Нахуй вони таку хуйню придумали, так же ж не інтересно. 10 година. Будь Угу. уважним. У мене кувалда, мені похуй. Побачимо, як ти проти жовтовоких будеш кувалдою. Ба, У мене двохстволка є. Тут мені турба тепер нахуй не надо, ті, що поміж бочками. Я тут із бочки на бочку бігаю добре. Хм. Гей, ублюдки веде.
Короче, надо начинать задание, тут уже ніхуя нема. Прикинь, я не розбив собі ноги. Блять, вивихнули ногу, сука. Ти нахер. Я, короче, по привичці зробив, знаєш, як перед тим як впасти, Ctrl нажав, як в Daylight ото кувырок робив. І що? І я такий присів, поняв? І що, нічого не зламав? Ні, ніхуя. Можеш потім передивитися. А в мене 9 минут тепер вивихнута нога буде. Достичь 100-го етапу ігри, пише. Дивись обережно слева, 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 слева. І... Ой-ой-ой. Я тебе врятував. Спасибо. А я тебе. Та я від нього відбуваюсь хорошо. Не, ну просто коли він лежав, я його добив. Да. Диви, як я уїбав нахуй з дробовика в верхушку. Та я бачу. Точністю в те. Та й він просто дьорнувся, от за що я кажу, що коли вони дергаються, До воно речі, мимо тут получається, же ж стріляєш. кукурудза этот. Ага. Ну, Одна жовта не канає. А тут Якщо що. зелений. Ой-ой-ой-ой! Зелений, зелений. Що, прям зеленючий? Угу. Уже все. Молодець. Молодець. Уже не зеленіє він більше. Отдихай, Пиздец, нахуй? все. Нахуй вона надо така ігра, блядь. Сука, тут експа падає. Єбать, мене зажали. Тікає туди. Та не можу нахуй, єбать. Мені пізда, рука поломана, ссадини, короче, Ти в мене тільки підвалі? вбивать нахуй. Да. І в мене ще, блядь, зараження. Тікає Нахуй. туди. Тікає. Зараження то не біда. На зараження у мене є. Та підарас, блядь. Сломана нога тепер ще. Надо по рукам їбашити. Щоб наверняка, да? Ну да. Давай нагору. Та він ніхуя не йде в мене тепер. Поломана нога, 4% Тоді давай зараження. перший, ти будеш позаду прикривати. Рука сломана, блядь, чи вивихнута. Ссадини в мене на 2 часа. Так, Ай, сука. погоди щось. Клір. Мусор якийсь. Обережно. Угу. Слева тут. А, ебать, Опять тут- зелений нахуй. Ой-ой-ой-ой. Двері. Оп. Чудово. Вовремя. Нахуй ти відкрив двері. Все. Фух. Двоє зелених, ніхуя ся. Халки, блядь. Та да. Тільки щось худенькі, вони походу не кормлять. Не ламай двері. Тут все без поломки можна відкрити. Диви, а тут... а- Дивись, А, там бетон і провалюється. тут така сама хуйня є. Ні, тут не провалюється, сука, а чо? Та не з цієї сторони надо. Єбать! Де? Ого. Угу. Ебать, ну пиздец, сука. Пизду, блядь. С таким этим нахуй. У мене зараження пошло. А в мене вообще, блядь, тепер. Ну, диви, а тепер ви воскрешені, потеряно 20% опита, хоча в мене XP тепер, блядь, показує полоску більше, чим було. І вона зараз, мабуть, уменшиться тепер. Нічого, пускай зараження їбаша до 10%, твої шмотки забереш. Ні, я вже ось піднявся. Зараз піду сам заберу.
Да, оце ти, конечно, упав. Тут якийсь ящик, до речі. Опа. Та там рюкзак вроді би. Ніхуя сі. Ти шо? Патрони. Ти шо, я этот склад набоїв нашов. 309 миллиметровых, сотка, 7 Та йдіть же ж ви нахуй, сука. Єбать. Та ну нахуй. Єбать, я їбав в рот це задання, сука, ще й ночі, блядь. Я упав, короче, поламав ногу. Я ще й без патронів, блядь. Він Ти набої що, може пан? скинути. Та подожди, в мене тут. А ти де? А що вона зависла, стала стоїть? А, я понял, де вона. Блядь, що, куди мені йти нахуй? А вони тут друг на друга. Де, тут, кстати, і зомбачка забагувалась. Диви, вообще пропала. Стоїть, багується, короче, дергається, поняв, на мене не нападає, я її б'ю, вона пропала. Я Єбать, тут захерачив баги, всю блядь. толпу остальну. Розробники, делайте щось з цією грою, блядь. Вона дуже сильно лагає у вас. Так, я відкрив всі люки. Сука, дай мені зомбарі, хай вони мене доб'ють, сука. З поломаною ногою він вообще не йде. Так, подожди, если есть тряпки, не хватает липкой ленты. Или клея. Блядь, я не знаю, де тут залізти, блядь. Це Можеш- піздець просто. Та Це, залазь сука, куди ти їбучі хочеш. бочки, нахуй. Я тут, блядь, не можу знайти вообще, откуда я залазив. Так твої шмотки перенести? Та не надо, я щас сам залізу, нахуй. Слухай, а що за жовта точка? Світиться 3-4 метра. Не поняв я. Бачу, А я ногу поламав, блядь. З цих, сука, зомбі їбучих. в мене походу ссадина. А тут ще є. Біжить, сірий. Та я що зроблю, у мене нема ні патронів, нічого вообще нема. Не-не-не, тому що вдруг вона тобі в спину забіжить. Єбать, ну як на них, сука, залізти? Ну це пізда просто, я Сірий, їбу сюди нахуй. йди, тут заборчик сломаний. Та не можу я йти, він у мене єлі йде, підарас їбучий, сука, со сломаною ногою, кричи блядь. на Мене мене. це вже кумарить. Та я не на тебе, мене ця ігра вже кумарить почина, сука. Хуйні наробили також, що це піздець, блядь. Ой-ой. Може, блядь, хай вони добавлять ще, щоб я його свать водив? В цій ігрі, блядь. Я не знаю, куди я йду, блядь, вообще тут, я не можу Ти знайти сюди, вообще. сюди, блін, сірий, сюди, поверни сюди. Куда? Покажи мені, далеко проведи мене, ушов. я взагалі не Назад, знаю, я тебе назад. бачу, але я не можу понять, куди мені йти. Фу, ти круги делаєш, блін. Так от іменно, бо я не знаю, де тут лізти, блядь. Тут, сука, лабіринти їбучі, нахуй. Я над тобою сейчас. Иди сюда внимательно. Иди. Не-не-не-не-не, ось, бачиш? Ось. Бачиш? Ебучее задание, сука. XP потеряв, нахуй я вообще брал, блядь. И сейчас, сука, даст мені, блядь, 800 фішек, підарас ебучий. І що я, нахуй мені воно сюди надо? Куди тепер дальше? А дальше ты шмотки забираю, там на лестницу иди. Вот сюда. Ты там в бочке, я как раз открыл этот лючок. Сюда. За мной, Серый, за мной. Серый, ты время... Я сломаю, нахуй. Ебать, инструменты потом чинить, конечно, дохуя. У нас... Та в мене нога сломана, я, блядь, не можу йти нормально, ти кажеш мені лучше сломати. Ногу. Та нога вже і так Вот. сломана. И вот тут падаешь вниз. О, вылез ты. Ну, уже вылазь так, чтобы этот... Та йоп!
Ну, пиздец. Далі я сам. Короче, я додому нахуй. Окей. О, я твій гіпс знайшов, чув, скинуть. Кидуй. А ну давай під мене, під бочку. Блядь. Якийсь ночной сталкер книжка є. Ого. 7 том. Ага, есть. Мой 7 том, кстати, відкритий. Глянь, в тебе відкритий. Це що? Що дивиться? Там, де ото книжки є. Ночной сталкер. Який том? 7. Да, 7 відкритий у мене. Понял, прийняв. Можеш іти додому. Точніше їхати. Я тут долутаюсь. Нічого, я свою експу буду відбивати ночью. 7. Ну да. Це в тебе добре вдається. Що, попробуй ще раз упасти. Опять нічого не сломав, третій раз падаю. Ти прям з бочки падаєш? Ну да. Смотря як упасти, я не знаю, я упав, блядь, сломав ногу. Ну я тричі впав вже. Тільки я перед падінням самим прям прикосновенням з землею контрол нажимаю. На всякий. Мгм. Він, виходить, падає не на ноги, а він ударяється жопою. Ну, виходить так. Сідає на картани Угу. при падінні. Квест виконаний, фух. Правда, з яким тротом, там А в мене ніхуя не пише. в тебе зараження є, В мене нема, я ж здох. а в мене є, я пойду таблетки якраз захаваю. Блядь, опять чинить нахуй. Ну йобаний в рот, ну що ж таке? Тю, блин. А, понял, такий, думаю, шукаю кота. Потом резко чуть ли не встаю, і кот такий сразу перепуганий у жінці на жопсі. Такий ого. Ага. Я такий, а, ну если там, ти заслужив. Нарешті дома. Угу. Я не понял, ти факела забрав усі? Які Чув? факела? Гля, факела не світять ніхуя. Які факела? Вони ось світяться. А в мене ні. То те, мабуть, так само, як і в мене баги почались. Можливо. Ну видно, як вони горять, але... Похилився. Да, восстанавливаю здоровье сейчас. Шо я камней Я подолбу? ті книжки можу скинуть хавчика. Дві. Та скидуй. Тыквенный пирог. Хочеш похавати тиквіний хліб? Та він у мене хавать поки не хоче, дай мені з собою лучше. Ну тоді бери. Ти щось готувати поставив? Та ні, я просто хліб забрав. Зубки просто, будь здоров. А, спасибо. Що я кажу, камні подолбу. Добре, поки що без мене. Ага. Додивився сьогодні останню часть этого Just Point. Мгм.
А я острі козирки опять починаю дивитися. Ох ти ж. Бо я колись подивився до того моменту, там, де вбили їхнього меншого брата, коротше. І мені якось, не знаю, Отбило желание дивитися далі. да, було желання, тому що я розстроївся, коротше, типа, мнітельний дуже по поводу таких серіалів. І думаю, сверхъестественное скоро у мене закінчиться, я вже на 12 сезоні. Думаю, навірно, скачаю пару серій острих козирьков, щоб було потім, коли світ виключатимуть, щоб було що дивитися. У нас 15 тисяч фішок. Хай буде, Да, неплохо. чудово. Я думаю, може ще пару задань виповнимо і хоча б до 20 соберем. Мені інтересно, це знаєш, задання ці виповнять, що може щось екзотичне попастись. То, що Да, тяжело є знайти. таке є. Потому що бачиш, у нас з тобою різні попадаються призи. Що там, таракани більше не зайобують? А мешка шаг тараканов пугає. Якраз і поігратися буде чим. Мгм. Та зайобували, якщо чесно. Так я Таракан? этот яду попирскав. Ага. Угу. Бетон готов. До мене сьогодні Саньок приходить, такий дивиться, а тут аж це возле цього, возле під'їзду, коротше, вишні ростуть, поняв. Він такий дивиться, каже, о, каже, чуєш, каже, мені, каже, відро нарвеш, каже, я, каже, компот закрию. Каже, ти що, каже, охренів. Я Кажу, б приходь. так сказав. Кажу, приходь, помагай, кажу, тим більше це ж, кажу, не мої, кажу, а люди сажали колись. Да. Каже, а ти по-тихому, каже, ночью. Хитрюга. Угу. Та вони сьогодні там, казав, порічки виривали, дивлюся, прийшов красний, загорівший такий капець. Парічка, Каже, це ж три- красна смородина. Ну, типа того, да, каже, 3 відра насобирали, каже, компот закриватиму. М. Каже, жду тебе помагати смородину, каже, рвати. Каже, ти що? Я кажу, ягоди так люблю рвати, кажу, це таке заняття, кажу, веселе, капець. М. Потім ходиш, руки чорні, липкі, як після шовковиці. М. Так, а ну-ка я сейчас на секунду отлучусь, попить собі налью. М. Ніхуя себе. Підарас який. Сломав колія. Ладно, тоді прийти все одно. Їбашить туди. На дерево. Угу, Короче, я на эти, місці. прикинь, зомбак зайшов у вежу, ну не прям в саму вежу, а на територію, там де у Мгм. нас бетонна стіна буде. Угу. І оце був між стіною та кольями. Думаю, їбать ти, сука, ніхуя себе, ти там, як ти туди... Я як поняв, бо він, этот, короче, почав ламати падлюка. Коля Угу. багато сломав. 2 штуки. Внутрі чи снаружи? Внутрі. Блять. Та я тут поруч може має все-таки вистачить колію создати. Ну, це тобі примерно Пару надо штук 40 буде. штук. У мене 80 було.
Я ще ось походив кущики порубав, бо хотів ще відремонтувати те, що я там не допригнув на минулому стрімі. Ага. Плюс зараз якраз бетонуванням займатися планував. Бац. Перепригнув. Да, переколюй. Все-таки я, наверное, так подумав, надо сейчас буде создати ще один роботизований молот оцей. І, наверное, я ті, що в мене там стоять, переміщу їх біля вежі на забор. На верхушку. Тому що все-таки в нас вежа це основа. Угу. І коли ти будеш з верхушки стріляти, якщо вони навіть туди і залізуть друг через друга, там уже буде молот хоча б одного збиватиме. Вона. Так що, мабуть, я так і зроблю. Коротше, ти на 7 ночь стой там же, де і прошлий раз був, поняв? Я зрозумів. Щоб мені якраз теж було їх видно, щоб я їх мог теж туди відбивати. Да, яма тут добротна, конечно. Прыжок. Ох, таймінг поймав. Що за таймінг? Прыжка. Та да, иногда там опасно прыгать. Я раз Так, прыгаю, через думаю, ну все. врата проще всего прыгать. Ну да. Я таки прыгаю, думаю, ну все. Падаю, наверное, на последнюю колью. А в итоге попадаю на землю, на краешек, понял. Я ж не там, де вежа, а ззовні. Угу. А, снаружи. Угу. Надо буде надовбати желізо, посоздавати металічних слитків. І я думаю, ці колі, що вокруг вежі стоять, зробити металічними. Не, сначала колючую проволоку на первый слой этого. Не, ну це понятно. Подключить У его нас до просто- электричества. У нас просто вокруг хати, тут до хера дуже желіза, я знаю, де Прикинь, знаходиться. Андрюха сейчас півдругої в дотку Мгм. зайшов. Ага. Той, у якого нема часу гуляти. Не знаю, ніколи дота не нравилась. Ну я пробував, я нейтрально до цього отношусь. Коротше, і не фанат, і... І грабельно. Ага. Ні, я бачив, що там в стімі до хера всяких ресурсів виставляють дорогих. Есть таке, випадають, ну це з прайм статусом надо. Угу. Ну так як КС то. Угу. А в КС хоч і прайм статус, один хер ніхера не получаєш толкового. Чого? Та ну що, ну мені... Випадають кейси такі мощні. Там Ну, ні це- разу не попадало мені за це время, поки я вже Все, дома. перший слой бетонної стіни є. Це хорошо, це дуже хорошо, що перший слой є. А взагалі скільки в тебе там хватає, ні? Ще 51 этого бетона. Я полностью первый этот ряд захерачил. Ну то хорошо. Ну, якщо хватить, попробуй хоча б верхушку другого слоя покрити. Не, що це не Не, не буде. хватить. Я то біля входу розкидаю зараз. Угу. Ну, у нас, если что, камней хвата пока. Тут ще ширину ремонтувати треба. Прикинь, бетонні колії. А чо ти смієшся? Ауто круглі, протитанкові. Це які? Ото бетонні кругляші конусоподобні. А як називаються, я хоч гляну. Уф, блядь.
спитав. Я назву не знаю. Ото воно схоже на металеві ото йожики. Тільки є Мгм. бетонні йожики. Угу. Угу. Сейчас подивлюсь. Блять, коли ми можемо вже создати... А, тут тільки 3, а нам треба 20. Фугас із колпака создати. В смысле фугас? Ну, типа міна, поняв. Так я сейчас гляну. Типа фугасна бомба, поняв, типа накрита, короче, якоюсь херню. Мина из кастрюли. Не-не-не. Я уже могу создавать. О, так И создавай. фугас вроде бы тоже. Создавай міни, у нас там кастрюль вроді трохи є. Да, фугас. Поставим Надо вокруг- липкая лента, гвозди, порох и железо. Ага, вокруг башні трохи поставим. Ну, из колпака пока создавать не можем, могу такие жестянки создавать. Ну, із кастрюлі, типа, чи ні? Не, вообще и железо там используется. И есть из кастрюли могу создавать. З кастрюлі создавай, нахуй вони нам надо тоді. Угу. Тут моя, походу, уже урожай созрел. Походу. Хай росте. Что ты тут стройблоки раскидал? То я? А, ебать бах нахуй. Що таке? Ага, потім побачиш. Та я ж кажу, у них тут багів піздець. Ну да. Не те То, блядь, слово. кірку я не можу отремонтувати, не можу її вибросити, щось на англійському пише. Ти передав мені это повітряно-капельним шляхом баги. А вони, блядь, її хочуть випускати куди-то, блядь, чи вже Та випустили. уже випустили. Ну і куди, нахуй? Нахуй. Все правильно. Я уверений, знаєш, на 100%, що у них уже там вагон і маленька тележка жалоб на цю ігру. Ні, ну це очікувано. Я то не скажу, що ігра погана, ігра хороша. Типа, блядь, ну, увлекательно, интересно, но Так цим вона і підкупає. Да, недоработок дохуя. Ну, ти ж розумієш, що механіка гри не пару клавіш нажать, а їбать, скільки процедур треба виконати. просто я не знаю, я прежде чем игру выпускать, я б сделал бы Ку-ку, херовую тучу погнали. проверок, чтобы удостовериться. Куда? Квест. В тебе ще один квест? Моє сокровище копать. А. Так подожди. Ми ж по заданню так і не сходили. Нам же ж надо вернути. Вернуться к торговцу, а мы он Ну. сокровище рядом. Ну як рядом? Ну, не... Короче, пиздец далеко. Чуєш, я тепер хоч трохи на воїна похожий з цією каскою. Короче, Поїхали до торговця. 1,2 км до этого, до сокровища. Погнали сначала сокровища, а потом торгують. Так, ну, до торговця ближче, йолки-палки. Та ми ж потом назад вертатися будемо, мало ли який Так. там лут випаде, так і квест візьмемо. Та нічого там толкового не випаде. Ну, їдь, значить, до этого, а я туди. А, я думаю, хто це там речить. Змія. Бачив бетон на этот стіну. Ага, круто. Друга это посічка В. Якщо вправо дивиться між ЮВ і В. Нічого зараз не поняв, але дуже інтересно. Від В на ЮВ друга поділка. Направлення сокровища. Ага. Ти що, хаваєш чи що? А ще пельмешки не даю. А, смачно. Угу. З опозданням. Просто Юля не доїла, і я такий, блядь, сейчас все сожру нахуй. Ідеальна жизнь, да? Угу. 80 килограмм, идеально жизнь. Та. То таке, то детський вес. Мгм.
У мене вже центнер. Мгм. Ну, в тебе там А, не всё. просто вес. Я воздушний груз бачу цей. В смысле? Ну, у мене показує воздушний груз. Що? Воздушний груз у мене показує Де? 200 метрів. Щас до нього з'їжджу. Походу баг. Ти там точно все забрав? Угу. Я походу доктора нашел. А не, В смысле? тут просто этот... Локация медицинская. Да, груз лежить, ось ящик. Серый, я подбирал, может то ты... Может Да, каждому диви. отдельно надо? Четырехкратный оптический прицел, 12 отмычек, витамины и комплект журнала изготовления. Класс! Ты шо? Может каждому свои собирать надо? Вы разблокировали семена, уровень 2, тыква. Хм. А паригун? А, то все. Короче, я цей четырехкратный оптический прицел поставив на арбалет. Я понял. Прикольно, кстати. Так, куди ти казав там їхати тепер? На ЮВ, друга поділка. Блять, зомбака збив великом, поки дивився на ЮВ другу поділку. Чуєш, докати вообще на В. Та я тут заскочив трошки. А, Тут кое-кому пизди дать. мені інтересно просто, як мені далеко їхати. А, Дождик, дождик. 238 метрів від мене. В тому напрямку. Так, а ти в мене наоборот приближаєшся. Так я зупинився, я ж не їду. Ой-ой-ой, медсестра яка. Кстати, таку зомбачку ще не бачив, красивенько. Коротше, я стою жду тебе, бо я, блядь, час заїду хуй зна куди. А, до мене йди. Та ти до мене лучше їдь. У мене Ну, нога я тут, поломана. я лутаюсь. А, ну тоді не їдь сюди, бо ти їй пізди дадуть. Блять, що ж тут таке? А, замачка раз. Що ж ламають два. Закриті двері ти. От падало. А, сука, не достає арбалет. Попав. Ха! Нормас. Єбать далеко б'є. Тож добре. Ух ты, ух ты. Патроны прям под мостом беспалевно лежать. Чуєш, а ти багато патронів на 9 мм на пістолет? 42. Я просто выложил ось. Ага. Ебать, что за хуйня? Блять, я походу начну скоро делать нарезки багов на цю игру. Именно реально. Цілюся в зомбака, хуяк він пропав. Ти понял, да? И смельчик. Да. Чуєш, а мені потім кажеться, що со мною зв'яжуться розробники цієї гри, предложать мені бабки, аби я тільки не вилажував нарізки багав на їхню ігру. Їм похуй, ти не один такий.
Воцарив з себе, звісно. Ні, ну я ж не буду там знімати стріми, я чисто буду нарізки вилажувати. Ти не один такий. Я знаю. Так вони будуть усім платити. Усім платити. каже, Не Каже, весь ми вам інтерес. 100 ти- каже, ми вам 100 тисяч доларів, каже, заплатимо, аби ви тільки не вилазили більше. Да. Мечтать не вредно. Так і все, не вопрос, я вообще удалю вашу ігру. За 100 тисяч. Губу розкатав. Єбучий зомбі, блядь. Ёбаний в рот. Медичка, падла. Фу, єбать, а це я перший раз таке бачу. У зомбака тривається голова і на шкурки тіліпається, ти поняв? Угу. Ти ще й пить хочеш? Серйозно, блядь? О, ця железна кірка, кстати, по желізу дає ровно 10 единиць желіза. А, я її жулушив, точно. Угу. Так, ладно, пішли води поп'ємо, те тут озеро якраз недалеко. Я довго тебе ждать буду. Мгм. Я походу долутався. Ти ж не забувай, що у нас вже 35-й день. І що? Ну, просто кажу. Сьогодні у нас Це буде... тільки початок. Ну, Погнали. все равно. Погнали? Погнали. Подожди, я в озеро спущусь, води попить. Ладно, поки ти спустишся, я когось відпічу. Да. Чао, стреляш. І язик тіліпається, бошку сніс. А де ти вообще? А, ух ти, де. Єбать, зомбак аж на дно покатився. І що, ти хочеш сказати, що він вилізе оттуда? Да, Та ні. да. Він, походу, просто не здох. Він виліз. А ні, ползе. Він пливе. Пливе нахуй. А я походу річку. Ой, море знайшов, чув. Ти, блядь, що за хуйня? Він як людина руками почав гребти і виплив. Я море знайшов. Серий. Край Що? карти. Да, дай я води поп'ю нормально. Море! Що, ми їдемо кудись, не Я їдемо? вже на місці. Єбать, так це ж не ЮВ. Ти біля В вообще. Ну, ти ж та в якому напрямку поїхав? ЮВ на другу поділку. На В. А не... Із В на ЮВ друга поділка. А, так ти ж з цього і починай, йо-моє. От передивися, думав- я саме так і казав. Ну так, а ти зараз у мене показуєшся на В. СВ і В, коротше, на останній поділці СВ. Море нахуй. Море я бачу. Я під водою. Зомбака бачу. Ніхуя тут що риба? То коряга під водою. Ну що, показуй, де копати. Ага, коряга під водою. Попить не хочеш? Теж тільки попив. Велик бач, де кинув я. Ні, не бачу. Понял. Отут. Так це вообще остання поділка букви З. Ти дебіл? Блядь, я стрельну. Ну, у мене показує.
ЮЗ і последня поділка на З. Ти дебіл? А так да, якщо так дивиться. В сторону моря. Ну давай копать, показуй, де копать. О, кстати, сейчас глини накопаем. А вона нам нахуя? Для сталі. Угу. Уже вроде сузилась зона. Блядь, опять їсти хоче, підорас. Ага. А якщо банку мене в'їбать поможе, ні? На 8 поінтів. Понятно. Не сильно помогло. Угу. Сузилась. Ще раз сузилась. Боже, до чуда. О, все. Покраснела цифра 35. Угу. Стій. Сюди ближе. Серий. Там М. край. Я нашел. Угу. Бать, чувак хавать захотів жорстко. Та в мене так же само. Хорошо, Що що я там? отмички скрафтив. Так і в мене 12 штук є. У мене було 15. Открив. Патрони 7,62. О, 8240 фішок. О, А ти кажеш, да Нормально. нахуй ти, блядь, ти що? не, ну сейчас ще надо торговця поїхати. На отмички, кстати. Давай. Отож. Я тобі кажу, а ти да нахуй. Та ні, ну я кажу, що проще було заїхати до торговця. І потім сразу їхати. А ти це зараз вертайся назад тепер. Я тут, кстати, надовбав ще 2965 камней, якщо що. Все, в нього нога не поломана, так тепер нормально шліфує педалями. Блядь, ёбаний камінь, сука. Де він взявся? Загрузився. Та понятно. Прогрузка мира у них, конечно, тоже щось тут подторможує Ні, це від нормально. Так. відяки зависить. Та хуй я знаю. Язушки. Ох ти, я жикнув. Я походу наївся. Ну тут, блін. Ще раз, Ну, два, не три, знаю. 4, 5, ще 6 пельмешек надо доїсти.
Озушки в мене хватає. 32 гіга, я думаю, це нормально, достатньо. Ну да. А от відяха може бути. Бо відяха в мене не мощна, я б сказав. Ну, в мене на 4 гігах кашляла. Не сильно, Не, але ну, у кашляла. мене- У мене 6. 8 гігова, но у мене Та й хіба зараз 8? просто вона середня. Да. Реально? Ну да, вона А, і була це у мене ота. 8 гігова. RTX. RX. Ні, RX 580. Помінять би на тіаївську 30 на 90 на 12 гіг. But I О, чув, револьвер Magnum можу взяти. Так бери. Есть еще стальный топор. И есть железные перчатки. Ні, бери магнум, я хочу його іспитати. Есть еще этот стальные слитки. Короче, беру магнум. Да, у нас магнума немає. Немає. Це буде перший магнум. Я б хотів би знову попробувати поїбашити, якраз провірити, що воно буде. Там якраз і патрони є. Я з ящика Та у нас знайшов. тут ж є якраз. Третього уровня, кстати. Магнум? Це Мгм. хорошо. Тин-тин-тин. Подожди, виложи його сюди. А це вилажуємо ми сюди. Правда, быстро в нем, конечно, не прицелишься. Е, Ебаный в рот. Ух ты, что за хуйня. Хорошо, кстати, що ми можемо создавати патрони магнумські. Не, ну это если тяжело, оно того стоит. А тут это кодовый замок взломаю. Тільки в Да, хату сильно зашел я и не уже до попутаю. ящика добрался. Надо буде їсти приготувати. Там хлеб печеться, спікся точнее. Та він не особо багато. Ебать, отмычки ломаются. Тільки начал и уже... О, открыл. Ну я тобі 12 штук дав, це вже хорошо. Я нашел этот фильтр воды. Очиститель. І ще один такий, модифікацію. Да. И кожаный нагрудник. Хай буде. Хай Патрони буде, на тому що, магнум знаєш, вийшов. я тобі скажу так, як от. Ніхуя тут патронов я понаходив. Чуєш, Гриби. а мене не показує. Мене взагалі не показує, що до торговця треба вернутися. Як думаєш, стоїть їхати до нього, ні? Не, А я з'їжджу. у нас есть. На всякий случай. Я ж тебе не забороняю. Ти якраз тут недалеко. Да. Кажу, раніше поначалу ігри, блядь, носили з собою по мінімуму. Мгм. Там, блядь, якийсь ножик, топор. І все. А зараз з собою, блядь, куча всього. І двохстволка, і пістолет, і ножик, і кірки, і топори. І все надо. Да. Скоро і лутатися нічим буде, тому що інвентар буде всім нужним забитий. Железное копье второго качества. Сейчас еще ключики, оп, сюда. Чуешь, а помнишь мы пытались долбать в этот спуск в подвал? М, Там, где забетонированный он был. О, тут наковальня в нього продається. Скорость ізготовлення кузниці плюс 50. У нас наковальня есть, я создавал. Єсть. Рибне тако. О, генератор продає. 1500. Части электрического забора.
Ти куди помчав? Та я тут Я, тусуюся. кстати, біля тебе. Коротше, ти тут будеш, бо я поїхав на задання. Я сейчас буду уходить. Далеко? Я все, выхожу. Иди сюда, сюда, на улицу. Блять. На улицу. Сюда. О, Помнишь? Мы его долбали. кого ти... А, дом? Чи що? Цей. Я, Дай кстати, магнумом пользуватися. Поехали додому. Нахуя я задання взяв? А в те, що повний пустий рюкзак? Ну да, я ж Так тільки давайте що і там був. половину скину хоча б. Ёбаный Давай. рот. Я взяв патрони на магнум. Та в мене теж вони є. Так а куди ти поїхав? Та ось підтягуйся, я на дорогу їхав нормально. Та ти задовбав, блін. Мені на задання кажу надо. Так нам обоим на задание надо. Так ти поки вещи вилежиш, я якраз поїду поза це полутаюсь. Ні, ти їй половину просто скинув. Те хавать є? Мгм. Дай магнума потестить. О. Херасі він здоровий. На, я знаю, як ти любиш еті. Кого? Шини? Ноги А, ноги ламай. Тобі пригодиться. Погнали. А, щось. Погнали там якраз на квесті і этот, потестиш. Ага. Мені він зайшов. Я ото поняв, плюваючийся отой, що без башки. Як на гриб похожий, поняв? Ага. Іде такий, я на нахуй в нього сразу. Все, до побачення нема. З першої тички. Надо подивитися, скільки він урона наносить. А як ти це побачиш? Ну там же ж написано, скільки він наносив урона. Хіба? Да. Слухай, не хочеш пельмені доїсти? Да ні. Урона даль... оружия у мене на пістолеті 39,5. Дробовик 15,3. А револьвер 75. Ніхуя себе, чуєш. Конечно, як ти хотів. 75. Він, блядь, більше, ніж у мене дробовик і пістолет вместе взяті. Магнум мій. Що? Магнум давай сюди. Що? Ти все почув, Не чую. Я чую твою улыбку. Я без гонева. Так, а ну-ка сюда. Опа. Сюдой. Вещички з неї випали. Ми тут часу не буде. Ну короче, если вдруг знайдеш ще такий магнум, давай мені. Без Б, давай сюди. Тогда я ще потестирую трохи. Перезаряджається довгенько. А як ти хотів? А, він що, здох чи що? З одної пульки. Ну да. Ну що там? Та хер його зна, де тут двері? Ми тут не були раніше, ні? Так сложно. Второй этаж. Почему? Угу. Все, сдох. Что ж ты дохуя на него патронов тратишь? Та щоб наверняка. Ну, якщо тобі нравиться цей магнум, тоді ти мені, якщо що, патрони 9 мм будеш віддавати. Угу. От будеш знаходити, держи. Угу. Так, а. Ага. Це Забирай сюди. 9 миллиметров. Угу. Тебе пестик 9 миллиметров дать?
Так у мене ж є. Якого Ну, давай. качества? Першого, а в Вона- тебе якого? На, другого. О, а що ж ти мовчав, що в тебе другого є? Так, блять, Його хто ж з там пестиком надо. ходить чаще, ти или я? Я. Ну, от, тепер на. А мене револьвер буде. Чи ж може ти модифікацію двократний оптичний прицел дати? Давай. Щас, погодь. Удобніше буде, чим той пукалкою целиться. Ага. Бо в тебе якраз на пістолеті він стоїть, а мені він не нужен. Угу. Ще один. І на ще цю модифікацію вона мені теж не треба. Угу. Може перезарядка буде лучше. В тебе ремнабора немає? І єсть? Вроді би. Дай, будь ласка, А ну подожди, отремонтувати. щас гляну. А ні, нема, я быстро на тім скинув. Сорян. Так, що у нас тут? О, тут ще й 3 Здрасте. слота перетого. Ти поняв, заходжу в комнату, він стоїть, я йому сразу хедшот дав і той здох, Кстати, навіть нічого не треба. На револьверу той автоматически не ставиться. Гайковерт, качество 2. Опа, пригунчик десь тут. Що таке? Не з тої ноги вставиш? Отдыхай, братан, отдыхай. Ти що, Отдыхай, гвоздем братан. його приділав? Хто? Ти. Ти його з глушака Та ні. захуярив? Нет, з арбалета. А. А, звук такий, будто би гвоздем пришпілив. Ну, болтом же металлическим ебашу. Ти тут болт не хочеш подобрати железний? Сейчас подберу. Ладно, я подберу, скину тобі. Давай, Все облутав. кидай. Да? І книжки. Тиквяний чизкейк. Чуєш, я скоро тебе догоню. Ну не обгониш точно. Ні, ну ми будемо з тобою на одному уровні, по суті. Угу. Тому що я ж не зможу. Собачка. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. Собака. Ззаді? Так, так, розкидали, Опа, блін. череп сюда. Якраз мені патрончики попались. Ти задовбав, шустрий, блін. На патрони свої. На магнум. О, Ще знайшов. алоє нашов. О, я знайшов часті лука арбалета. Ти гориш? Що за херня? А, ти на костер став. Сука. Безпалівний костер, нахуй, я без полку ёбну. Та да. Роботизированный молот третьего качества могу создавать. Создаси, якщо що, там парочку поставим на башню вокруг забора. Прикольно, да? Ага. Квача поіграємо, да? Чи земля це лава? Да, земля це лава. Ну що, все вроде. Да, можна починати. Блять, собака так. Диви! Вона головою тіліпа. Тут ще птичка, чо, оказывается, була. Чув? Тут забита решетка на этому. Диви! Я її можу штовхнути, і вона головою тіліпа. Прикол. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй. То все-таки жива птичка була. О, патрони. О, якраз на дробашик. Нижній шкаф не тронутий. На криші? Ні, тут а знизу перший етаж. А, хіба. Мусорка. Щось я не понял, хто перший етаж лутав.
Ми ж А оба ми і ж з тобою. залітали. Ну да. Що, може вже запускатиму? Так, запускай. Тільки дай я спочатку вийду. Та я ж вийти хочу. О, оказывается, тут лестница слева была. Хей, ви! Опа! Привіт, братан, ще й жовтоглазий. Ще й ревун. Ще й жовтоглазий він. А, я йому ногу одірвав, він повзе. Та, сука, заїбав, саме живучий чи що, блядь? Наїбать мене хотів, поняв, притворився мертвим, сука. Да, коли перезаряджає револьвер, конечно, він этот притормажується. Та ви заїбали падать як гівно. А чо як? Увеличивает емкость магазина. Ага. Модифікація якась. Та да. Стекло викину нахуй воно мені. Розбите. Ага. Так, ти вже в туалеті був, унітаз провірив. Ой-ой-ой. Фу, блядь. Жовтоглазик, сука. Ебать! Ну и нахуй. Ёбаный в рот. Оце пізда. Я вийти не можу, мене зажали. Ти не один. Та все нахуй. Це що за задання таке, їбать? Скільки нам заплатять за нього? Сука. Ти ще живий? Якимсь чудом. Та мене зажали жорстко, блядь. Єбать, в мене ще ослаблення нахуй. Ёбаный в рот. Птиця єбуча, блядь. Ебать, ты знаешь, сколько тут? Их 5 штук было зеленых. Сука. Меня отпиздили за долгое время. Єбать. І що мені делать предлагаєте? Блять, а патронов хуй да нихуя. А, сука. Мене О, ты шо? Потеряно опыта 25, нахуй. Так. Ще два осталося, ще два осталося. У мене один патрон сам себе захуярить. Байки пиздец. Ну я Не тут трогайте мене. якусь книжку знайшов. А, його якась книжка. А вони ще й на першому поверсі. Ух ти, бля. Здох? Поможи мені. Біжу. Мене щас доб'ють.
Тебе ще ззаді. Допоможи! Серий. Ти не один. Та сука! Це невозможно, нахуй. Я їбав в рот цю ігру, сука. Я, блядь, я остануся там десь на 30 уровні, сука, блядь, це піздець. У мене слов не хвата, блядь. Убив. Та, блядь, убив. Уже поздно, нахуй. Но не є. Хорошо, що руха медленно. Та хуй там вона медленно, блядь. Оце епік, чув. Та ну і нахуй такий епік, сука. Я, блядь, опита потеряв, це піздець. У тебе який уровень? Я щас ніколи дивиться. У мене 30 який-то, блядь. Я, сука, на ньому застряв і, блядь, і по цей день, нахуй, я, сука, стою в ньому. Ні, ну мені давно пізди не давали, от що саме цікаве. Блядь, де, сука, бійти? Всіх перебили, ні? Я да. Це був піздець, я тобі скажу. Блядь, де тут оцей дебучий вход, я не можу понять. Все, нашов, наконец. Та це був повний піздець, сука. Я 2 рази здох, я, блядь, ікспу проїбав, піздець як. Розумію. Ти не один. Моя пол уровня була. Я, сука, стремлюся, щоб щось прокачати, а я, блядь, сука, проєбую нахуй з такими темпами, блядь. А, це твій? Да, це мій. Ну, ми... Всі вони отсюди з криші позлазили. А я ж чув, що вони там лускались все. Я сюди як заліз, блядь, як побачу, що тут робиться, я, блядь, охуєв. Єбать, тут воєнний ящик. Кофе рудокопов. Да, я знаю, что там военный ящик. Ты куда полез? А, на горе. Да. Нихуя себе. Модифікація удлінений ствол. Єбать. А, І куди я її можу поцепити? Да, забирай, бо в мене містов да немає. ёбаный костер нахуй. Сука. Хоть заражение пропало. Все, що я мог забрати, я забрав. Це був треш. Так, а що дає модифікація удлінений ствол? А ну-ка, де вона? Стрёмно, да? Увеличивает урон, дистанцию и точность наводки оружия, но делает неудобной стрельбу от бедра. Да похуй мне от бедра. А подожди, не, стоять. Я поставлю її, пожалуй, на калаш. Стало. Все. Калашмат. Ти не все забрав, да? Ну я все, що смог. Книжка есть. На другом этаже. Чув? Що за книжка? Хавчик. Давай. Да ось у нас этот. Вверху тумбочка. Валим, валим, валим на гелике. Банзай! Все, я погнал. Ноги сломаю, потом... Не, я ж знаю уже, з якої висоти він падає. Чуєш, а ти що, з інвентаря всі патрони на пістолет забрав, чи що? В смысле? Чи це ті, що ти понаходив? Тиша понаходив. Бо в мене вже аж 354 патрона. Ні, тиша понаходив.
Ти що, там в інвентарі вроді би 400 штук должно бути. Ну, хай вони лежать, я буду чисто стріляти тими, які знайду. Так, все, съебываем сюда. Да, согласен, нам надо сейчас готовиться до ночи. Та подожди ж ти мене, я велик не можу знайти свій. Щас приїхати, надо броню починити. Ебать, у меня тут 473 этих магнум. Еще дома Ну, 40. так- Це ж хорошо, якраз будеш ними відбиватися від зомбарей. Вони урона нормально дають. Якраз тебе буде калаш і магнум. Так, а ну-ка сюди. О, у мене вже по ремонту. Чи як його? Як правильно називати? Це навик, що ключик нарисований. Коротше, із 75 вже 55 є. М. А снайпера тільки книжки як читаєш, вони тільки експу дають. Ну, если уже том прочитанный, то да. Мгм. А смысл, если кому-то можно открыть что-то? О, у мене дві аптечки є. Це хорошо. Ту-ру-ту-ру-ру. Поїхав я до торговця. Ты тут Раша? Ага, А, квест а забрал. чо ні? Ну да. Ебать. А мене не світиться, щоб я забрав. Та й у мене не світиться, але треба зайти глянути. Да, в книжному магазині нічого не обновилося, кстати. А я ж метку даже поставив до книжний магазин, ти якраз на ній. Ну це ж я ж кажу, тут нічого не Постав обновилось. метку для себе, якщо що. Та я заїхав так, чисто мимо проїжджав. Бо потім ми шукаємо його, де, блять, воно є, нахуй. Get lost, bum. Ні, в мене нічого по квесту не віддає. Серйозно. Угу. І в мене не дає. Може за те, що ми поздихали? Та не Хоча знаю. вряд ли. Бать, 48% велосипеда, пиздец. Shit, man. I treat you that good, and you don't even fucking tip me. Ебать, і ти прикинь, скоро ж все-таки нападатимуть ще. Welcome to Trader Joe's. Everything in here has Чо, a full хуєл, блядь, я, money сука, там back потів, guarantee. нахуй, ради якого хуя? Ебать, підар, сука. Get the hell out of my store. It's Пидор. for real customers. Чуєш, тобі такий шлем не нужен? Just get the fuck out of here. Ні. Не хочу. Поїхав я додому, короче, в розстроєних чувствах. Що за хуйня Тут ця? даже є книжка для магнума. Так само Раз йому томовники. задання виповняєш, блядь, сука, а він ніхуя нам не дає, гандон. Перший, п'ятий том пожарного. Ну ладно, я сейчас вигружусь. All that І damn приїду ще одне talking задання and попробую goofing, and активувати. that's all you buy? Я тепер молот можу 4 уровня создавати. Мгм.
Отой роботизирований. О. Если хватит ресурсов, 2 штуки создаси. Ти мені підготовиш ресурси, я тобі создам. Так, а я ж не знаю, які там надо. А, ну я можу сказати, в принципі. Щас гляну. Железо, липк. Ой, наготин. Молот 40 ізоленти. Та ні, тоді ну її нахуй. От їх 2 поставимо і хватить. У нас, блін, немає скільки ізоленти. Ну я тобі сказав, скільки треба. Це всі детальки замотати друг на друга, типу. М. Нет, чтоб просто клей. Надо ж липкую ленту. Ты шо? Нарешті дома, блядь. Я тобі не дають пізди. М. Тут ще й вода набралась. Блять, був у торгаша, йому самородки які не скинув, які випали із сундуков. У нас тепер 23 тисячі того. І це хорошо, це дуже хорошо. Сейчас ще на этот понадеваю на магнум апдейте. Вообще песни буде. Сейчас таки 8-кратну оптику нахуярю. А у нас такої даже, мабуть, і нема. Де, ну, ти понял рофл, да? Ну да, я знаю, що вроді 4-кратна є. Блядь, я, наверное, цю 2-кратну оптику поставлю на калаш, а тут коллиматор сниму. Як тобі угодно. Чуєш, а модифікація очиститель води куди її ложить? В модифікації броні. Одяг броня. Снизу там. Под бронею. Побачив? Угу. Ну, я могу ще 2 модификации. Это подавитель радиации и этот фонарик. Він на лук, подавитель радіації Ну и на цепляється. револьвер тоже. Ну это хорошо. Это я только что глянул. Так. Мне надо на ремонт брони срочно. Ага. Так. Хавать хочешь? Хавать не особо. Там хлеб, если что. Но сейчас, если что, похаваю. Там патроны, хочешь на башню заберем? Які патрони? 7,62. Та у нас там хватає, ти що? Ти бачив, скільки у нас там патронів?
Так, похавать ти кажеш, да? Мгм. Я на всякий случай що-то з собою все-таки візьму. Трошки хліба, І ніхуя собачого більше. корма А, ну хіба що собачий і корм на хліб банку намажеш. консервірованих груш. І все. І я пішов на башню. Устанавливаем модификации на калашмат. Ти, кстати, калаш поміняв свій? Я не забирав його ще. Хорошо. Чуєш, ти якщо будеш на башню двигати, візьми ремнабор. Один, бо у мене пістолет почти офнувся. Я тоді візьму 3. Ну, или так. Тут ще 10 хвилин треба воду перекипятить. Ну поки вона кипятиться, я поки що рецепти почитаю. Угу. Ти там казав эти каструлі превратити в міни. Попробуй, кстати. Побачимо, що воно получится. Хим лабораторию можно создать с помощью кастрюли. Ага. Ну і не тільки. Мені там ще один левел апнуть, я хим лабораторію змогу создати. Угу. Непогано. Ну, ух ти. Це надо одна липка лента, гвозди, порох. Що там? Это сейчас надо создавать. Гвозди, порох, сталь. Порох настроить тут. Не один. Ой, не сталь, а железный слиток. А де железні слитки? Ти всі забрав? Ні, я взагалі не брав ні одного. А, його просто або я, або ти не туди поклав. Так, що за напряжна музика, я не поняв. Хочешь прикол? М. Для того, чтобы создать мину из кастрюли, и кастрюля вообще нахуй не надо. То есть, а нахуй ми їх собирали? Не, я могу их в железо переплавить, кстати. Это хіба. Ты, блядь, пизда. Фокус, нахуй. Сука, ці прыжки ебучі, блядь, опять колья сломав. Ёбаний в рот, нахуй. А, ох. Да, переплавляется. 17 секунд и вони в залізе. Переплавляються. І скільки получається? А сейчас побачу. 47-40 поки що. Щось я не понял. Щось. А, не там дивлюсь. О. Сейчас 53:02. Железо. Ну Я да. туди дивився. 53. 50 железа з 2 каструль. Одна каструля 25 железа. Угу. А в нас їх тут ще 12 штучок. Якраз поки вода кипятиться, я їх перетоплю.
Возьми ремнабор, не забудь. Я вже поклав собі в рюкзак. Угу. Ніч переживем, де я піду відпочивати. Угу. Бо що вчора в 4 ранку вставав, сьогодні о 6 ранку вставав. Виснажує. Угу. Надо буде придумати, коли можемо ще в Севендейку поіграти. Ну, тільки в такий час. В інші часи не можу. Печально. Ну що ж поробиш? Угу. Радуємося тому, що маємо взагалі можливість. Вірно? Наверно. Так, сейчас забираю я роботів, ставлю її на башню. Ебать, я тобі скажу, калашмат з оптикою і з глушителем прикольний вигляди. Так іменно, знаєш, по-бойовому. М. Кстати, оці каструлі і гриль можна було использовать ще 2 костра поставити, щоб швидше готовка йшла. Хавчика. Можна було. Нічого, ми ще каструлі і гриль понаходимо. Я це, короче, поняв в арену, як граю. Так, а це недавно... Будь здоров. Дякую. Пацик українець попався, теж там з Дніпра. Бивший воєнний, короче. І ми з ним оце... Іменно з ним знаєш, чим інтересно грати? Що от коли ти з рандомною тімою заходиш і грати, вони, блядь, розбігаються хто куди, хто що хоче робить, хто лутається, хто біжить, стріляється з другими ісполнителями. А ми з ним, короче, делаем по-грамотному, создаем якусь тактику и делаем что-то в общем. Біжим, короче, перебіжками, криємо друг друга. Оце мені таке, знаєш, таке подобається, що злагодженість хоч якась є. Так, тебе сюди одного поставимо. Завжди чудово, коли злагоджено. Ти поняв, єсть. Що? В любій грі, так. Ні, ну просто поняв, ми з ним балакаємо по мікрофону, я так перебіг, сів за деревом, кажу, крию, перебігай. Він перебіг, каже, крию, біжи ти. Я так перебіжками Друга там просто матами криєте, блядь, ніхто нікуди не перебігає. Ні. Та я вгораю, блін. Серія плаваєш, подлюка. І знаєш, типа, хорошо, так от ми в зданні засіли з ним, він перший етаж сидить, чекає, я второй етаж. Угу. Він такий каже, справа від мене, типа, там біжить хто-то. Я ж таки сразу дивлюся, він починає по ньому стріляти, той відлікається на нього. А я, короче, їбашу со второго етажа, короче, по цьому, по противнику. І поки якраз... Короче, хто-то із нас один по-любому приманкою работає. Ти мене злякав. Ну, буває. Хіба тут спагетті можна приготувати. За це не калашмат. Чилі дог. Угу, їбать, як в сталкері чув. Кстати, да. Охуєнно. Так, надо пистолет отремонтировать. Ну сорян, покоцав трохи. Та я ж теж з нього стріляв. Так що... Я ти набор уже не надо, да? Не, уже не надо.
Ну, нехай у мене буде. От реально вбий, міна. Міна, напиши, і ти побачиш, що для каструлі зміни там тупо железо. Стальний сліток надо один. Це, ну, піздець. А у мене вони навіть не відкриті ще, так що я не можу подивитися. А, Мені із 3 ще 7 надо книжок прочитати. Пістолет з каліматором тепер теж прикольно виглядає. Що ти робиш? Так а що ти можеш создати, кстати? і бачите, я тут очі дергаються. А ти свої не бачиш. Що ти маєш на увазі создати? Ну, із рычаток. А, чуєш, так оно все-таки есть 8-кратный оптический прицел. Я можу коктейль молотого замутити. А взрывчатку? Саме Яку-то. примітивне. Взривчатку сейчас глянемо. Гранату можу создати. До хіра воно требує ресурсу. Механическая часть, порох, слиток железа и пружина. Блять. Ну я Могу не знаю. динамитную шашку создать. Пороха Бумага він багато? 14. Ого. Шашка Не, не 20. Лучше коктейль. Коктейль, машинное масло, канистра с бензином, 300 канистри. Ні, Коктейль ні, не ні, тоді лучше. не надо. Не надо нічого. Ага, я додому, да? Хватає, мийте ноги, Да. лягайте спать. Да-да-да. Бля, оце б хавчика сейчас з собою захвачу. Одну хлібину. Ти скільки з собою хавчика взяв? 2 хлібини. Ну і я 2 хлібини, все, можна піздувати. Бо скоро готуватися треба. Я якраз пойду кавер. О! Я... Чуєш, а подрівник на лопату цепляється, ні? Не знаєш? На Да? лопату? На лопату Да? модификации цепляются. Угу. Модификация утяжелитель. Куди б її в'їбать? Наверное, попробую сейчас сюда и поставить на этот, на топор. Да. На топор бахкає. А ну-ка. Кстати, охотничье ружье 5 уровня могу создать, если что. Аж однозарядный. Угу. Чуєш, а ти, кстати, можеш охотничий ножик создавати? Да. А якого уровня? Можеш сейчас глянуть? Пока что первого. Ага, тоді не надо. Готов відновити експу. Що? Експу відновити готов. Слухай, а ти що двері металеві не закрив? Де іменно, в башні? Угу. Щоб розгону набрати для прыжка. Хотя не закрита, то не пересувалось. Да, ну мощна дверь, конечно. Я там бачив, збоку поставив цих 2 молота. Не бачив. Біля Ну, дверей? збоку там. Ні, збоку, справа. Ближе до мого камня. А, все, побачив. Я якраз буду спостерігати, як вони будуть працювати, і якщо вдруг чого, помагатиму їм. Мгм. Та мені, чуєш, мені хоч би самому там устоять нормально. Та-да. Я сейчас не знаю, я це думаю, чи лестницю оставить, чи ну і нахер. Чи убрать.
Тобі Мабуть. вирішувати. Мабуть, уберу я її. Залізу по блокам, якщо що. Тут калашмат третього твій, мій. Твій, я свій забрав, у мене четвертого. А що ти там ламаєш? Ну ці ж ламаю, як його. Лестницю. Мгм. Все, по блокам заліз. Ще удлинений стол. Угу. Та я поснімав модифікації. Та тут поняв, на третьому рівні 2 модифікації, на четвертому 3. В смысле, на четвертому 4? Ні, 3. У мене 4, у мене 4 модифікації можна мене, поставити. ну так в тебе А, який? ні, 3. Кого да, ти точно, не 3. йобаєш? Тебе. То в мене на топорі можна 4 модифікації поставити. На остальному. Угу. Так, поперезаряджаю все там, якщо що. Тобі 9 мм скинуть? Та в мене є, у мене 195 патронів хватає. Я зараз калашмат перезаряжу, у мене не калашмат, тут 300 патронів. Я буду старатися економити. Буду старатися якось з лука там відстрелювати або ще щось. З цибулі. Цибулі, лука, чесника, побачимо. А що вже музика почала грати? Тільки 21:00. Побачив, де молоти стоять? Да. Мої там завтра собираються шашлики жарить. Угу. Чудове діло. Та я це думаю, іти чи не йти? Тобі рішать. Та да. Но я по дню КС точно буду. Ну ти, якщо що, мені напиши. Да, я не пишу, коли буду розпочинати. Ти типа хочеш днем знімати, а вечором віддихати, чи як? Чи і вечором хочу теж? Та вечором теж, ну тільки вечором там може щось друге. Тобто. Ну, по настрою. Може 7 Day. Та ні, думаю, давайте давненько в неї, а то у нас 7 Day на 7 Day сидить. Ну так і що, нормально. Я не кажу, що гра херова, но, блядь. Треба і інші проекти, так сказати, допроходити. Я уже в сектор 0 перейшов, давайте. А що ми ще, кстати, граємо? КС. Чи ми з тобою тільки КС граємо і 7 Day, да? Да. Ага. Да, шкода, що в тебе The Forest немає. Нам що, мало ігор чи що? Ну ні, вообще, я маю в виду, кооперативно щось би грали б. А зараз не кооперативно гуляю. Ти не поняв, ну ми з тобою тільки граємо по факту тільки КС і 7 Day. Мене, в принципі, все влаштовує. Ти кажеш, сектор 0 перейшов, ти тюрму Харана проходив? Тюрма Харана це ДЛСК. Нахрен мені То есть? ДЛСК. Ні, ну це типа доповнення, і там можна знайти золоте А оружие. я що сказав? Мені воно... Типа як стає базака, поняв. Я не зацікавлений поки що в цьому. Ну, я тобі кажу, якщо що, інтересно. Мені просто було цікаво знайти золоте. Якщо це і проходить, то без стрима. Мені на стрімі це не цікаво проходить. Ні, я понял, я просто кажу тобі, що мені було завжди інтересно знайти золоте оружие, прокачати його типа королем і подивитися, скільки воно урона даватиме. Угу. Я, кстати, остався довольний, тому що там і катана, і всякі Ти нові. чаще в Daylight Ну, А, це ж ти не в офіціалці, точно. Да. Там в офіціалці бувають івенти, і за виконання івентів дають золоту оружку. Те корек мачете є? Мені дали лук дракона, щось таке. І ще Ну це там біту якусь там обновлення. теж дали.
Це обновлення вже, мабуть, повиходили. У мене там такого нема, бо у мене версія. Версія не пам'ятаю яка. Ну, у мене там якесь обновлення, там ще не таке прям. Точне. Ну ти ж її по скидці купляв, а я її їбав куплять, тому що так же само, якщо зараз би мені б сказали купляй 7 Day, я б хуй би її купляв, тому що вона 300 з хером зараз стоїть. Фух. Ну що, ти готовий, якщо що? Угу. Я ну вообще думаю, може вниз спуститься. На забор, як Мгм. варіант. Спускайся. А там, Якщо що, будемо если что, крить друг забежу. друга. Угу. Будемо крить друг друга, якщо що. По возможності. Ну просто Опа. з гори краще було би. О. Блять, одно подлагало не вовремя, сука. Птички чи що? Ага, Ага. і в мене подлагало. Подлагало, ну капець як не вовремя. До речі, це ж, блядь. Ой, собачка. Птичка. Була. Ще собачка. Вони всі на тебе зараз агряться. Я знаю. Большинство. Да і у мене тут їх небагато, це їх багатенько. Ригака, ти де, блядь? Іди сюди. Щось твої молота вообще не работають. Та хуй зна, чого вони не працюють. Блядь, птица нахуй, сидись. Єбать, мене вообще не чутно, як я стріляю, походу. Ой, регака. Опять здесь птичка. А сейчас вообще молота не работают, я тебе говорю. Може із-за того, що дуже швидко. Типа відбігають. Ні, так вони не активіровані. Не хочеш прийти сюди активірувати? Та в смислі вони не активіровані, а як їх активірувати? Їх просто ставиш і вони їбашать. Каже, прийти активірувати. Ти поняв, що ти сказав? Угу. О, у мене достіження їбануло якесь. Давай, сюда, блядь. Та йди нахуй, ворона ебуча. Что за хуйня, блядь? Так быстро бежать, что я даже по ним не попадаю, ёпты. Це має час бетон, кстати. Угу. Надо побольше ремкомплекта. Потому Надо что было. калашмат быстрее портится. Так там есть на башне 2 штуки. Ремкомплекта? Да, я же оставлял специально. А, ну да, сейчас было. А я отак. Ах, ви ж суки! Чув, вони мене збили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, не вечно ж мені падать, да? Ну да.
Мінус Жерабас. Ні, на башні Ще один буду. піздує. А лучше на башенке, проверенный метод. А то так отвлекаться на пташек и прочую хуйню. Потом твои молоты все одно нихуя там не работают. Толком они там ебашатся. Блядь. Я й забув, що у мене не снайперка. Не ставай, Костя, не ставай на ту сторону. І мені ж не по ним попадати ніяк, а вони там щас стіну більше рушитимуть. Так вони звідти біжать. О, регака. Ага, по мені плюнув, сука. Ти чо, сука, мразь? Враг би завалив. Не, ну Магнум, конечно. Це Та й Магнум. калаш з глушителем, ніхуя собі. До тебе побіг Ригака. Не бачу. З тої сторони. Опа, до мене тут волна прийшла. А де регака? Та там десь на той стороні у тебе був. Десь ламає. Люка не бачу. А, вон. Все, двері зламали. Ух, бувають тут дохуя. Що, внутрі забігають? Сейчас будуть пробувати. Поки що, походу, на лестницю залізли. Сука, як я ненавижу ці 7 ночі, це ж, блядь, ремонта тут піздець потім, блядь, хуй зна скільки. Ну, двері сломані, це вже все. Старайся їх не пускати, щоб, блядь, мені внутрі менше ремонтів було. Прийдеться. Колья внутрі розламали. Ну старайся делать так, щоб менше ламали, бо це ж піздець. Надо стальную тобі двері делать, стальні туди. Бо то таке, у нас бетонна стінка і, блядь, двері якісь такі. Ніхуя в мене тут зірвався. Сильно повредив забор. Та знаєш, ні. Ну я не знаю, А Коль? він ізнутрі зірвався. Єбать, це там кольям пізда. Да, є таке. Ну, будеш ставити тоді. Бо я їбав цим займатися, це, блядь. Це для мене повний піздець. Хочеш, сука, поиграть в удовольствие, а в итоге, блядь, наоборот. З цими їбучими підерами. Зараз Та зарветься. йди ти нахуй там ригаєш мені, сука, гандон їбучий. Чи взорвався вже, чи ще? Сука, ваші голови для мене як спілий арбуз, нахуй, давай.
Чого так мало, блядь? Давай. Ще сюди. Що такое? Все? Не рассчитывай даже. Ні, ну радує, що вони хоча б в колія спотикаються. Да, мені внутрі потім їх ставить хуй зна скільки, блядь, із-за того, що двері хуйові. Я ж О. кажу, не пожалій сталі, блядь, постав стальні туди двері, як у нас в хаті стоять, і пиздець. Я опять не забув Ой. яку снизу. Короче, я так понял, там пизда сколько кольев поломаних, да? Ну не Почти. прям пиздец. Ні, Сколько? Процентов 10, 80 уже 10. нема? 10. Вони в основному в одну ногу тусуються. Потому що вони біжать до тебе. Чим так як ти стоїш, то ж вони до тебе біжать. Бать проститутка. Та вони всі шустрі. Я тут достижение получил. Та я теж Грязный получив. Ларри, улыбнется ли вам удача? Да падай ты уже, пидорас. Ти, сука, чорт. Іди Чувствуй нахуй. себя ковбоем. Іди нахуй. Ого-го. Як прикольно двоих одним выстрелом прошивать. Угу. Ой, вояка. До тебе 3 жирних біжить. Ой-ой. Бля, сейчас начну друг на друга прыгать. Та да, ось у мене таке щас і буде, походу. Я ж скажу, чувствую себя на диком западе, блядь. Та да, сука, судя по звукам, блядь. Заставляю их танцевать. Ебать, патроном пизда нахуй. Бачишь, да? Угу. Блять, патроны. Бачу. Левел Тепер апнув. только арбалет. Я почти тоже. Ебать, мені тут уже блоки проламали нихуйово, так що. Я бачу. Ой, реганіна десь рядом.
нахуй отсюда. Диви, забери піде. Ой-ой. Було б прикольно, якщо був мініган, тільки магнум скинув набоями. М. Я взагалі не парю, що вони там, блядь, ззаї. Пішли. Головне, щоб в тебе бетона хватило потім. Так. Бетон создать за 7 дней, чепуха буде. О, ти диви, біжить, блядь, мішок, нахуй. Мені головне... нахуй. Сібал отсюда, курва. Фух, напряг. Опа. Прыгай, блядь. То надо, мабуть, в 3 блока в висоту. Так там є 3 блока висоти. Значить ще на 1 блок висоту. Ух ты, попал, блядь. А вы заебете, от бедра все стреляются. Єбать, вони в мене тут блоки ламають. О, на нахуй. На нахуй. Лежать, сука. Куда собрался? На нахуй, минус нога, блядь. На, сука, жирный пидор. Бать, он передо мной прям камень ломает, прикинь. Веселуха. Я тут с ними в рулеточку играю. Я, кстати, тоже левел апнул. А це вже погано. Ого. Куда нахуй? Ну, в мене ж тут проламали стінку, не забувай. А, там один блок тільки. Ні, в смысле, в мене вже щось сломали. Ну да, один блок. Центральний Внизу? якийсь. Походу, да. А я хотів сказати за те, що минулу ніч. Єбать, що в мене тут робиться, нахуй? У мене звук все, успокойся. Не, я їх отвлеку. А, я вас бачу, чорт. На нахуй в сраку. На. Та сука, чо так не вовремя вони ухиляються? Ухилянти їбучі. Ти мені не хочеш допомогти? Сейчас, я мішки, щоб не попадало, позлутаю. Бо помниш, в прошлый раз менше було? Помниш, ні? Угу. Щоб поки свіжак заберу. Бо я їбав потім. Просто це все тоді в ноль іде.
Ще один обрез знайшов. Пістолет 4-го качества. Блять, сейчас на кольях поздихаю. Чуєш, як стінку там достроїм, треба буде мені потім тут теж бетоном обробити. Да. Де він, Спочатку сука, плюється, підер? треба відновити все, тоді вже будувати. Йобаний ти петух. Ти ж зрозумів мене? Да, я подожди, в мене щас тут... Давай я Форс-мажор. подсоблю сейчас тобі. Давай, бажано, бо в мене одні стріли остались, блядь. Там ще біжить. Ой-ой-ой. Вони ще біжуть. Це ще не все, Я вже мабуть. поняв. Вони... А. Ой-ой-ой. Нахуй я спригнув, єба. О, тут антибіотики є. Ух, моя нога заніміла, це ж пізда. А! Єбать. Все, я здохну щас. Ні-ні-ні, йди до мене. Фух. Ще там іде він. Да, є. Давай ти патрони скину, серій. Давай. На, раз. Давай. Подбирай, пока я их отвлекаю. Подобрал? Да. А на Бери, що ти скинув? перезаряжайся. На автомат. І на пістолет я теж. Перезаряжай автомат. А, ты на пистолет. І на автомат теж є. Могу ще на автомат скинуть. Не, У хватит, меня хватит. 2 стака еще есть. Бля, так, кстати, отстреливаться мне нравится вдвох. Скажи, Угу. а пизде, коли вони в один лайн. Ой-ой-ой-ой-ой. Я аж почернів, блядь. Та пиздец, сука! Та то той підер, сука, зелений нахуй. Плюнув в мене, пиздец. Мінтяра єбучий. У мене все розмите. Щас я попробую добігти до тебе. Де ти там? Все. Біжу. І все? Откинувся? Не, я отпиздив їх. Открився? Це хорошо. Давай, подходь, я тебе скину еще стак этих. Так Ой, вони вже не я тебе біжать. в рюкзак скинул. Чи ще біжать? Та не, вроді все. Поздравляю. Спасибо, я тільки раз здох вообще за всю игру. Ну типа за ночь. Я вроде еще не здихав. В. Ну тобі повезло, мені ні. Тут пособираєш, що я пооставляв, бо в мене не влазе. Угу. Блять. Ну, ти не один нахрамився на колья. Там ще серий, ще ось тут. Тут ще були. Вроде бы як. Пошли. Чуєш, ну я тобі скажу по бетонній стінці критичність повреждений тут не така й сильна. А, ти вокруг Іду. пошел. З другої сторони побіжав чи що? Угу. Ти там щось нахрамився?
Ні, я перезарядив автомат. Десь дерево опять сломалось. Не, А тихо, щас тихо, нахрен. тихо, тихо. Походу, чи снаружи хтось є ще. Коротше, я не знаю, я заберу стак дерева. У нас із цього із сейфа. І буду тут займатися кольями і всю хуйню. Вроді би, коротше, те, що я не змог підняти, воно пропало. Угу. Не, ну один блок бетону вони все-таки сломали. Так, чуєш? Скільки їх було і тільки один блок. Кстати, а тут я не бачу. Щоб щось поломане було. Та ні, тут ось ніхера себе, тут. Ну як, не сильно, ну повреждення є. Так я ж тобі казав, що там тільки один блок у тебе поломаний. Вообще хуйня. В тебе Чи пожарний нема? 5-й том є? Ні, а должен бути. А я нашов. О, на магнум тобі 12 Подожди. патронів. А я тобі книжку. Порядок. Ну що, поздравляю. Ми пережили. Спасибо. Так, Тепер все на хату. тобі надо, да, сейчас підемо на хату, тобі надо буде создати несколько ремнаборів. Потому що я сейчас візьму стак дерева. Блять, велик викину. Фух. Ну це було потно. Серый, ты сейчас сильно не увлекайся с починкой. Угу. Помнишь? Ні, ну я Щас. візьму стак дерева, хоч починю, хоч чуть-чуть. Не, давай ты возьмешь стак дерева, мы сейчас сначала разложим все, що нашли, і тоді береш стак дерева і завершаємо. Окей. Йо-моє. Що, то оставлять все на полдороги? Да. Ну, вот так вот. А що за баг? Справа. Все. У мене, блядь, показалося, що я взяв стак дерева, поняв, у мене це сотня всього. А, кстати, эти фиолетовые таблетки принес одну. У мене зелених 3 штуки. Ну, складываю медикаменты. Чуєш, він у мене їсти хотів уже і не хоче. Ну да. А, Так, кстати, level up. тебе 9-миллиметровые патроны надо? 250 О, в мене два- штук. Давай. Це ти насобирав? Да. Мені його отремонтувати, кстати, надо. Короче, глушитель на автоматі оставлю, так що мені якось. Хай буде на калаше. Не хочу. Создавай ремнабори. Ти що, всі набої забрав отсюда? Да. Тебе патроны надо? Та ні, вообще питаю. Єбать, у нас 24 тисячі этих фішок. Да. Ого. Я ж сказал. Коли це у нас ще таке було? Який том? Другий, третій, сьомий. А в мене... Ой, якраз другого не вистачає. Да. Так, сейчас я з'їжджу на башню калаш, отвезу туда кину. Отремонтирую. Стій, я ти сразу дам набої, щоб ти відніс туди. Угу. Давай. Калашмат я свій починив. Угу. Стой. Стой. Це тобі, а це закинуть туди надо. Все. Закинуть що іменно? А там Стріли? Есть... Да. Ага. Ну, знаєш, мені кажеться, ця разночка було трохи проще, ніж прошлий раз. Тому що ми якось трохи улучшились, я б так би сказав. Можливо. Ілі може із-за того, що патронів більше. Все Мені можливо. кажеться, і то, і друге.
Костя, постав на це, на создавання Бетон. стальні двері. Ні, стальні двері. Бетон то понятно, стальні двері. Такі, як у нас в хаті стоять. Я Я думаю, понял. вони не помішають тут. Що скажеш? Сейчас гляну. А в нас на башні стальний ні. Ти про що? Двері? Ні, на башні у нас обичні. Я маю в виду на воротах поставити. М. На башні обичні, да? Угу. Угу. Тоді я сделаю 2 люка и 2 стальные двери. Угу. Ну да. Можно и так. Стали, 40 пружин и 40 механических деталей. Короче, із стака дерева у мене получилось, блядь, 250 колів. Маловато. Так, ти просив желізні стріли виложити, да? Так. Да, нехерово вони тут так поламали внутрі. Я думав, тут поломка поменше буде. Ну не все ж. Та не все ж. Все равно, блядь. Ну, Лучше їх вообще сюди не запускати. малой кров'ю обошлось. Угу. На то здихали менше, правильно? Угу. Та я вообще здох по дурості, потому що спригнув. Ні, прикольно ми, да, так спина до спини, блядь, як в якомусь фільмі. Да, є таке. Ні, ну мені це нравиться калаш з глушаком, і так імбово стріляти. Ще прикол. Так, і бетон сразу поставиш, крафтить, це хорошо. Не все так просто. Що? Для того, чтобы Чё? бетон крафтиться поставить, надо сначала песок, надо сначала цемент, а потом уже камень. Ага. Я могу, например, на ремонт сейчас создать бетон, потому что есть там определенное количество цемента. Хорошо. Пока что так. Надо буде і собі камня надовбати, щоб там блоками позаставляти. Угу, Кам'яними. Ну оці, кирпичні, понял. угу. Сейчас 20 ремкомплектов поставлю. Точнее, возможно, даже и 30. Да, 30. побольше. Все, поставил. Хватає ресурсів? Да. Ха. Ще й кролик там об колія ударився. Клей поставил делаться Угу. для липкой ленты. Вертайся. Щас я подивлюся в округі, де воно тут є. Вони тільки з одної сторони поламали колья, да? С двух. Пойдемте. С двух. Хіба з двох? Ні, внутрі. А, внутри ближе к одной такая. Бо я дивлюся, тут тільки з лівої сторони вони поламали. Внутри Больше только с текста. одной стороны. Угу.
Ну, Цемент мо- ми я, мо- заготовку поставив. я, можна так сказати, вроді би все отремонтував внутрі. Зараз я точно передивлюсь. Вроді би, да. До башні вони не добрались, ні? Домашні? Угу. Ні, вони в угол втикались. Ну, то есть вони башню ламали? Чи не ламали? Питали, що там. Там зелений той, то що зривається був. Угу. Но він не взорвався. Так, все, беру велик, їду назад. Мгм. Де він тут у мене? Та блядь. Да, на следующем стримі у нас буде починка повним ходом. Не тільки. Ще й не починка, Мгм. ще й апдейт. Ну, я начну там колья выставлять, ты начнешь подчинивать забор, я начну у себе там тоже помогать выставлять, потому что у мене там пиздец прям. Угу. А там може і електрику підключимо вже. А, ты имеешь в виду шипы и электрический забор? Ну, типу, отремонтировать бетоном это всі Так, калаш остачу. первого уровня сюда, И чи этот- третього. І тоді зверху поставити колючий забор і підключити його до питання. Чуешь, а ну-ка сейчас, подожди секунду, у нас есть там на дробаш патроны? Набои. Да, є 33 штуки. Так, ну на цьому стрімчик буде завершено. Дякую вам за увагу. Очікуйте наступний стрім, а щоб його не пропустити, натисніть на сердечко, ви отримаєте повідомлення. Не тарахти, блядь, Серега, нахуй. Ви отримаєте повідомлення про наступний стрім. А якщо вас цікавлять записи минулих стрімів, вони зберігаються на моєму YouTube каналі. Тому дякую вам за увагу. На все добре.